Присутні, будь ласка, у нас сьогодні на комісію виноситься два питання. Перше, про внесення змін до порядку використання коштів міського бюджету на отримання дотації фізичним особам та отримання великої рогатої худоби на виконання пункту 6.2 заходу програми. Доповідає Михайло Куцик. І друге, про стратегію розвитку Долинської територіальної громади на період до 27 року. Також доповідає Михайло Куцик. Будь ласка, по першому питанню коротко, Михайло Леонідович, що там які питання? Так, у нас підготовлено проєкт рішення про внесення змін до порядку використання коштів міського бюджету на отримання дотацій фізичними особами по програмі розвитку агропромислового комплексу. Практично ми вже розробили порядок, і виплата пішла минулого року по 1000 гривень за одну голову ВРХ при наявності трьох і більше корів. Цим рішенням ми вносимо зміни в один пункт, який передбачає таку ж саму виплату в такій самій сумі на поточний рік і наступний рік дії програми. Тобто ми продовжуємо ті виплати, гроші нам виділили під ці цілі, і ми би хотіли продовжити здійснювати таку дотацію нашим громадянам. Питання по цьому є? Скільки в нас офіційно? Офіційно на 1.1.24 року рахується 1777 голів ВРХ. Із них, ну, молодняк, а з чисто ВРХ є 1085 голів. Порівняно з минулим роком динаміка? Динаміка спад, досить значний спад відбувся. Чим визвані, аналізували? Я визваний, ну, ви бачите, соціально-економічний стан, зв'язано з міграцією населення, з неможливістю отримати худобу через відсутність нормальних коштів, дотацій, в тому числі з боку держави. Така загальна тенденція, соціально-економічний стан, дозволяє мені краще. Скільки тримати голів, щоб отримати дотації? Того є і більше. Минулий рік у нас було таких власників 24 чоловіка, ми виплатили по них 83 тисячі гривень. Так, ясно. Кого які ще питання? А може проблема не в дотації? Може проблема в низьких цінах закупівельних на молоко? Тобто, якби дотації не було, як людина не знає, скільки там отримати. Поставили зараз до відео, давай цифру називати. Давайте з іншої сторони глянути. Можна глянути, ну, я б сказав, в цілому соціально-економічна ситуація не сприяє. Це по-перше, ми можемо довго говорити, дискутувати. І в програмі якраз стратегії передбачено питання вирішення одним проєктом питання створення комплексного молокоприймального пункту на базі Екокарпати. Ми такий проєкт розробили з Ігорем Миловичем, щоб вирішити питання. Я їздив у Велику Турю, зустрічався з підприємцями, ми мали діалог, і вони підтримали оцей проєкт, який ми запропонували якраз з приводу того, щоб організовано здійснювати збір молока і своєчасний розрахунок. Плюс до того переробку молока на місці, утримання відповідних санітарних і холодильних умовах і часткову переробку цього молока. Крім того, є ще й м'ясомолочний напрям, м'ясний напрям утримання худоби, можете мати і м'ясного напрямку худоби, так само. Це комплексно треба розглядати питання. Скільки ви ставилися в податку? У нас порядка 26 фермерських господарств зареєстровано, але повірте, що більша половина з них тільки так рахується зареєстровані, а фактично працюють так, одиниці працюють. Ну є, от зараз є представники. Про молочну напрямку, не про фермерські. Ні, про молочну напрямку, бо практично у нас тільки Екокарпати займаються, де є 350 голів кіз і овець, і 11 нетелів, які були придбані для нетелів. То в Рахвині вони розміщені.
Гошовський, значить, якщо до вашого відома, значить, Гошовський продав своє підприємство на базі основних засобів ПГ «Нева», зараз створена такофабрика, там підприємці вирощують корей. З циклом по 50 тисяч птиці два рази на рік. Ще які питання? Немає більше питань. Можливо, Віктор Васильович, якісь пропозиції до цього питання? Олександр Вікторович. Олександр Вікторович. Пан Михайло Олександрович. Віктор Олександрович. Поговорити зараз поможе про це. Так, можна довго говорити, а не так. А що так? То бачимо результати, якщо буде. Говорити можна. Ще питання дотації. Держава готові. Ну, без сумніву, що зараз хотіло б все, що... Воно буде стосуватися швидше вже другого питання, напевно, що говорити про розвиток. Краще умови будуть по розвитку економіки, соціально-економічного, як кажуть, нашої громади. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Треба утриматись на плаву, все-таки по тих показниках, якомога, що були попередні часи. Якщо питань немає, то приймається рішення його зачитувати, чи достатньо кожного на руках є голови член комісії? Немає, так? Да? Підтримуємо. Підтримуємо, так? Одноголосно. Так, проходимо до другого питання, більш ширшого, про стратегію розвитку Долинської територіальної громади на період 27-го року. Давайте побудуємо, можливо, так, це питання, що Михайло Іспиш, актуальність даного питання, скажімо. Повторюватися не будемо, є керівники, є у нас присутній директор бізнес-центру «Захід» ПАФ «Корнафта» Володимир Георгович, думаю, ми дамо слово їм. Є генеральний директор центральної лікарні Ічишин Ольга Миколаївна, директор водоканалу Яремків Сергій Данилович, директор корпусних меблів Микола Васильович Присяжнюк, ну і начальники відділів нашої територіальної громади. Так, будь ласка, Михайло Васильович, по першому питанню. Так, шановні колеги, стратегія є документом, що визначає основні тенденції та питання соціального і економічного розвитку громади, стратегічні оперативні цілі, завдання та шляхи їх реалізації. Зразу скажу, що стратегія побудована у відповідності до методології, затвердженого наказом Мінрегіону номер 265 від грудня 2022 року. Тобто методологія оновлена, свіжа, відповідно вона побудована до пропозиції, які викладені в цьому наказі. Я відразу скажу, що сам наказ займає 40 сторінок. Тобто уявіть собі, скільки рекомендацій, тому не дивуйтеся, що програма відповідно охоплює всі ті аспекти, передбачені цими методичними рекомендаціями, тому вона має досить такий об'ємний характер. Як на мене, це є праця всіх керівників виробничих і структурних підрозділів, які були включені відповідним розпорядженням міського голови номер 169 від червня 23-го року із змінами, внесеними наказ розпорядженням номер 167, про створення робочої групи із розробки стратегії. Додатково ми долучили другим розпорядженням ще 16 старостинських округів, долучили старост до включення їх проєктів у розроблений проєкт стратегії. І на першому етапі було створено і розроблено соціально-економічний аналіз Долинської територіальної громади, в якому міститься інформація про земельні та природні ресурси населення, житлово-комунальну та енергетичну інфраструктуру, соціальну інфраструктуру, стан навколишнього середовища. І ця інформація в наступному вилилася у
прогнози і сценарії бачення розвитку територіальної громади. Було сформовано три основні напрямки, стратегічні напрямки, по яких має розвиватися громада. Дуже коротко ми їх так позначили. Перший блок питань, стратегічних питань – економічне зростання. Другий – підвищення якості життя населення. І третій блок питань – соціально орієнтована громада з розвинутим культурним та спортивним середовищем. Кожна стратегічна ціль має свої оперативні цілі. Всіх оперативних цілей є 14. Відповідно, оперативні цілі мають свої оперативні завдання, яких є 120. Відповідно, на кожне оперативне завдання, відповідно до методології, розроблено таблиці. Вони там до третьому додатку місяця, де вказано практично назву цього операційного завдання, результат досягнення виконання цього оперативного завдання, виконавці, звітність, де можна побачити результати виконання, відповідальні підрозділи і фінансування. Крім того, членами робочої групи з структурними підрозділами, старостинськими округами було запропоновано для включення у стратегію свої проекти. Вони мають назву технічних завдань. Їх є 75, вони знову ж таки розроблені по певній методології, де чітко описано кожен проєкт, і можна з тими проєктами ознайомитися. Хочу відразу сказати, що сама стратегія вже розміщена після останнього третього засідання робочої групи на сайті Долинської міської ради для загального доступу. До речі, на останньому засіданні робочої групи було внесено так само два проекти додатково до включені до технічних завдань. Один із них запропонував Богдан Юліанович з приводу будівництва об'їзної дороги через вулицю Нафтовиків до дороги Р-21. І другий проект був запропонований депутатом Замковичем Миколою Миколаївичем з приводу будівництва захисних споруд для закладів освіти. Крім того, є тут розроблена стратегія, чітко описана методика контролю за виконанням стратегії. Щорічно в грудні місяці буде доповідь міської ради про стан виконання стратегії за конкретний рік. Двічі на рік буде збиратися комітет з впровадження стратегії, який буде створений після прийняття стратегії розпорядженням міського голови. І двічі на рік буде збиратися ця команда для поточного контролю і дослідження стану виконання оперативних завдань і технічних завдань. Крім того, буде виноситися пропозиція на засіданні цього КУВА, скажімо, комітету, з приводу визначення суми коштів, необхідних для реалізації проєктів стратегії в наступному році. От так коротко я вам сказав. Зрозуміло, що хотів сказати, приблизно так, щоб для загального розуміння. По ходу, я думаю, колись ще буде питання. Значить, люба стратегія економіки, соціально-економічного розвитку, ви знаєте, є певні галузі, перше – промисловість, у нас є представники промисловості, Семенук Володимир Володимирович, який представляє бізнес-центр «Захід» і в той же час начальник НГУ «Доленафтогаз» і начальник Долинського переробного заводу. Хто не знає. Значить, по сільському господарству, напевно, є представники, або Михайло Васильович, додати питання, які стосуються сільського господарства. По комунальній інфраструктурі є директор водоканалу, я вже сказав, є начальник житлово-комунального господарства. Так що по цих питаннях ми проговоримо. По бюджетній сфері є генеральний директор нашої лікарні. По освіті додати, то зараз виконком ще проходить, вони підійдуть. Ну, або коли вже підійде, тоді проговоримо питання.
стосовно по інвестиціях хотіло би се почути. Що з нас очікує, які в нас є проекти, що ми можемо десь найближчим часом отримати по інвестиціях, і яка потрібна допомога, щоб залучити кошти. Є Віктор Васильович, можливо, також додавив по якихось економічних питаннях, значить, деякі питання. Ну і питання будівництва, то, що поговорили, є головний архітектор. Тетяна Васильовна, також ми поговоримо, які питання стосуються десь будівництва і розбудови, значить, нашої громади. Так що актуальність програми ми почули, що її потрібно все-таки. Надіємося, що розвиток громади повинен йти, хоча ми би хотіли, щоб їм більш інтенсивніше залучалися певні інвестиції, а також розвиток певних підприємств. Але дякуючи тому, що є, би отриматися на тому рівні, що зараз ми десь знаходимося. Тому що це і доходи бюджету, і видатки відповідні бюджету. По першому питанню по промисловості. Володимир Григорович, будь ласка, я ж кажу, нафтозапромисловий комплекс більше 60% обсягу промислового виробництва становить у нас. Ми хочемо послухати все-таки, як буде завершення в цьому році, з якими показниками нафтозапромисловий комплекс, що на наступний рік, ну і відповідно на 27 рік по цих трьох роках. Будь ласка. Добре, дуже дякую вам, в першу чергу, за те, що запросили мене. Насправді, на посаді я не так давно і вхожу в курс справ, ну, але, звичайно, що загальні підположення розкажу, ну, власне, я розумію, чому цікавить. Ті підприємства, якими я хірургію, є стратегічними, вони, в першу чергу, забезпечують на сьогоднішній день, цей нелегкий час, роботу нашої енергетичної системи. Ну і, власне, ті продукти, які виробляються з нафтопродуктів, сприяють нашій боротьбі з агресором. Думаю, що це на сьогоднішній день перший пріоритет. І зрозуміло, що для Укрнафти перший пріоритет – це збільшення видобутку власних ресурсів. Для того, щоб перейти до тої стадії, де ми сьогодні знаходимося, буквально два слова такої історичної довідки, що це важливо, щоб ми розуміли, де ми на сьогоднішній день знаходимося. Взагалі, розвиток нафтогазової інфраструктури чи видобутку почався в 1886 році, але в 1950 році, можна сказати, відкрили Долинське нафтове родовище, і з того часу до 66-го року йшло таке найбільш інтенсивний розвиток цього. Було збудовано основна структура, пробурені основні свердловини, і в 66-му році було досягнуто піку видобутку в Долинському НГУ, і це склало 2 мільйони тонн за цей рік. На сьогодні, що ми розуміли, ми добуваємо Долинське НГУ 230 тисяч, це десята частина від того об'ємно, який був тоді. Ну і власне на той період, враховуючи, що ще на сході не були відкриті родовища, це складало, ну але не так інтенсивно не розбувалося, це складало четверту частину взагалі видобутку в Україні. Той показник. Що ми маємо на сьогоднішній день? Як я сказав, за 23-й рік ми добули порядка 230 тисяч тонн нафти. За останні з 21-го року спостерігається постійне зниження видобутку. Це спричинено, в першу чергу, природніми такими показниками, тому що, як я сказав, видобуток почався достатньо давно, і щороку зниження складало там в нормальному такому відношенні 5% рік від року, враховуючи достатню недофінансованість розвитку. Воно, напевне, так і продовжується. Ми почали інтенсивно інвестувати в те, щоб зменшити цю інтенсивність зниження і в найближчому періоді вже перейти до росту видобутку. Враховуючи те, що родовище старі, основний такий засіб, як буріння нових свердловин, ну, він не буде ефективним в наших умовах, тому що більшість свердловин пробурені. Ми зосередилися на тому, щоб покращити роботу існуючих свердловин, відновити роботу тих свердловин, які, скажімо, в бездіючому фонді,
і покращити нашу інфраструктуру, яка власне спрямована на видобуток, покращити наші інфраструктурні об'єкти, щоб зменшити втрати, безпідставні якісь зупинки і так далі. Скажу відверто, що у 2024 році наші показники будуть на рівні 225 тисяч тонн. Це орієнтовно 3% зниження від попереднього року. Тобто динаміка вже трошки зменшується. Це завдяки тим заходам, які вже робляться. В 2025 році буде продовжуватися зниження, так само десь на рівні ми очікуємо 3%, і наш видобуток складе приблизно 218 тисяч тонн. І з 2026 року ми вже будемо відчувати той накопичений ефект тих інвестицій, які зроблені 2023, 2024, 2025 і в 2026 році. У нас буде вже такий певний ріст. Ми повинні вийти десь на параметри 227 тисяч тонн, і в 27-му році 232 тисячі тонн, 233 тисячі тонн. Чому така динаміка? Нафтогазова галузь нам характерна тим, що вона має певну інертність, не певну, або достатньо інертність, тому що інвестиції величезні. На кожен проект від ідеї до його реалізації йде приблизно рік, це необхідно скласти проект. Добре, якщо певні проекти ми можемо робити своїми силами, це швидше. Багато проєктів доводиться виходити на прозоро. Мені, напевно, не треба вам розказувати, який це довгий і важкий процес. Відповідно, всі ці процеси затягуються. Крім того, обладнання, яке використовується, ну, воно габаритне, воно високотехнологічне, більшість його необхідно закуповувати за кордоном. Ну і зрозуміло, ці всі процеси недостатньо тривалі. Але тим не менше ми йдемо цим шляхом. Ти сказав, перспективу у нас нарощування є, ми не збираємося зупинятися. Кожен рік по інвестиціях, якщо в 2024 році наші інвестиції, я зараз тільки про них буду говорити, можуть скластись 1 мільярд 134 мільйони, то в наступному році ми очікуємо, зараз якраз цей бюджетний період, ми будемо очікувати 1 мільярд 74 мільйона. Тобто бачимо, що ми не збираємося зупинюватися, тому що без інвестицій, зрозуміло, нічого не можна буде зробити. Наше обладнання достатньо стабільне, майже все не потребує заміни, оновлення і так далі. Але я сказав, ми зараз зосередились на світловинах, це власне той ресурс, який може нам забезпечувати ріст нашого видобутку. Не знаю, не буду, напевне, зупинятися на податках, але є декілька цифр, якщо це цікаво. Нам якраз податки цікаві. Добре. Якщо є запитання до стратегії розвитку, то, власне, я так в загальних характеристиках розказав. Говорю, зараз команда, яка прийшла, вона достатньо так проактивно налаштована на те, щоб відновити, як то кажуть, славу і західного, і східного регіону, і, власне, славу Україну. Тому що, я, чесно кажучи, коли прийшов, то трошки був так неприємно здивований, з чим доводиться працювати персоналу. І я насамперед вдячний людям, тим фахівцям наших підприємств, які в цей складний час не залишили роботу, не дивлячись на те, що складні були часи, не залишили свій потенціал, використовують на благо цього підприємства. Зараз вони відчувають, що є інвестиції, і мені здається, що якийсь трошки ентузіазм покращується, коли бачать, що рухаємося, наче в тому напрямку, в якому хотілося бути. Власне таке. Можна питання? Так, звичайно. Ну, наша комісія називається соціально-економічного розвитку, промисловості і екології. Дуже густо часто приходиться по екологічних питаннях десь проговорити питання. Я би хотів, щоб ви зупинилися на тих питаннях, тим більше, що по реконструкції газомотокомпресорів є ж постанова Кабінету міністрів України. Як воно це питання розвивається, на якому етапі? Нас інтересно, бо деколи нас питають, ми мусимо відповісти. Так, дивіться, дуже дякую за запитання. Я просто до екології хотів вже пройти після того, як в економічних цифрах, тому що це дійсно для нас
ну, таке серйозне питання, думаю, що і ви в курсі справи, тому що в нас багато трубопроводів, це ж то, що стосується видобутку, які в незадовільному стані. Один із пунктів інвестицій – це заміна, скажімо, металічних і водопроводів, де ми здійснюємо, по яких ми транспортуємо нафту і воду, на металопластикові, або, ну, точніше, вони називаються склопластикові. Вони менше піддаються корозії і, по ідеї, ми повинні краще служити. Уже в нас є перші проєкти, і так само ми залучаємо так само новітню технологію. Тільки ми зараз зробили один проєкт, на завершальній стадії ще не ввели, це заміна металічних трубопроводів на трубопроводи зшитого поліетилену. Вони не так піддаються корозії. Відповідно, ми очікуємо, що наші ремонтні періоди оцих трубопроводів, коли нам через якусь, скажімо, порив треба зупиняти групу свердловину, що це відповідно впливає на видобуток, що ми зменшимо ці втрати, ну, я б так сказав, безпідставні, невиправдані, і відповідно покращили свої показники. Тому на 24-му і 25-му році у нас планується заміна часткового трубопроводу, це, напевно, буде впливати на екологію. Другий такий показник, не показник, а проєкт, який так само стосується екології. В нас в процесі нашої діяльності утворюється, так сказати, так звані нафтошлаги. Це та порода, яка разом з продуктами виноситься на поверхню, складується. Ну, відповідно, це є такою проблемою. Зараз у нас реалізовується проєкт, так називаємо, піролізу. Це установка, в якій можна буде спалювати, ну, точніше, під високою температурою, осушувати шлам, виділяти додаткові вуглеводні, ну, відповідно, ми цю проблему будемо вирішувати. І будівництво канторної установки, яка так само буде одним із комплексом такого очистки цих нафтошламів. Це то, що по випуску. По заводу. Ви, напевно, знаєте, що у нас іде реконструкція, здійснюється заміна градирень на більш ефективні. Це ми вже відчули цей проєкт, зокрема по пасічній. Ну і ви правильно сказали, в нас в наступному році на пасічній стає на зупинку компресора для заміни, для їх ремонту зимні. А щодо того, що було до 24-го року газомотокомпресори зменшити викиди, чи то продовжує наша своєму стану? Так, у нас, враховуючи, що є обмеження, то правильно сказали, що часто, ну, ми не збираємося використовуватися до кінця в цій позиції, як я сказав, ми інвестуємо в ремонт взагалі. Дякую. Тобто буде змінена що технологія? Будуть ремонти, будуть замінюватися, ну, наскільки мені відомо, компресора. Я прошуючи, може, я, скажімо, в заводі не настільки глибоко в цьому, але, ну, тут то, що знаєте, так. Дякую. Так, будь ласка. По цифрах ще цікаві. Так, по податках. Був я буквально, я був зглядувати, тому що за результатами 23-го року сплачено 2 мільярда 181 мільйон податків, з яких залишилося в розпорядженні місцевих бюджетів різних рівнів, я маю на увазі обласного, це 195,6. Я зараз говорю тільки про НБУ, я про завод не говорю, тому що, скажу чому, тому що 50% від того, що залишається, це насправді рента. Тому це основний такий факт. Я сказав, що в бюджетах різних рівнів залишилося 195,6 мільйона, це порядка 9%. І частина рентної плати з цього склала 100,3 мільйона, я сказав, трошки більше 10%. За результатами роботи 8 місяців 24-го року сума податків склала 1 мільярд 447,7 мільйона гривень. У розпорядженні місцевих бюджетів залишилося 136,3 мільйона. В порівнянні навіть з минулим роком це на 6,6% вище, ніж було в 23-му році. Найбільші надходження з рентної плати за видобуту нафту і газ отримала Долинська ОТГ, це 41,1 мільйон або майже 40%. Це в 23-му і 28,4 мільйона за 8 місяців 24-му року.
Як я казав, в структурі податки 50% приблизно, там в деталях 50% це рентна плата, за рівень 19 це оренда землі, 17. Ну, напевно, це такі ключові позиції. І що сказати, що розподіл орендної плати між місцевими бюджетами за 8 місяців 24-го року це 27,3 мільйона. Це обласна рада і 40 мільйонів 910 тисяч це територіальна громада. Дякую. Хотів Богданію секундочку уточнити. У мене є точні дані по сплаті податків по нашій територіальній громаді від підприємств НГБУ і ГПЗ. В розгляді податків ми будемо зупинятися. В цілому заплачено за 2023 рік майже 192 мільйони. У мене тут до піки пораховано, що складає десь 40,4% всіх надходжень до нашого бюджету. Крім того, значить, підприємство «Укрспецтрансгаз» так само заплатило порядка 10 мільйонів, що складає 2,2, коли просили вибрати відсотка від надходжень до місцевого бюджету. Слід сказати, що вклад в обсяг виробництва продукції із 8 мільйонів реалізованої продукції, яка по даних статистики йде по Долинській ТГ за 23 рік, практично 88,6% обсяг реалізованої продукції складає продукція підприємств «Укрнафти» порядка 7 мільярдів. Тому я хочу підкреслити важливість існування на території нашого підприємства. Є кілька таких складових, які наповнюють міський бюджет. Ну і щодо стосується розвитку територіальних громад. Так, ваше нафтогазовий комплекс, він має велике значення для нашої громади, для її розвитку. Перше, скажіть, будь ласка, щодо заробітної плати працівників, я розумію, важкий час, чи планується якесь підняття, чи в якому стані зараз? Дивіться, я зараз буду говорити без цифр, тому що в мене, наприклад, рукою немає середньої. В нас вже здається, в 2024 році було один раз підвищення заробітної плати. Зараз на розгляді в жовтні, на розгляді, я не знаю, чи це він буде, це просто є пропозиція чергове підвищення для різного персоналу, різний відсоток передбачається, але це зараз на столі є. Ще раз хочу сказати, у нас на НГВУ працює зараз порядка 660 чоловік. Рівень заробітної плати, ну от, якщо взяти, напевне, по іншим галузям, я думаю, що він вище середнього. Скажімо, якщо взяти оператора, це в районі від 14 до 18 тисяч гривень. Якщо взяти рівень майстра, скажімо, ІТР, це в районі 30 тисяч плюс, бо мені здається, що це на сьогодні достойна зарплата. Хоча можу сказати, що з персоналом у нас ситуація критична. Критична у нас з двох причин. Дивлячись на те, що Укрнафта здійснює бронювання свого персоналу, це великий плюс. Але ми стикнулися з такою ситуацією, що для того, щоб людина до нас прийшла на роботу, їй треба з'явитися в військкомат і відповідно або оновити дані, щоб в неї були дані актуальні. Тільки після того ми можемо брати людину на роботу протягом місяця, або не бронювати. Дуже багато людей, які готові були прийти до нас, не готові, на жаль, піти в військкомат оновити дані. Це проблема, я думаю, вона стосується зараз багатьох, от, тим не менше. Але ми за своїх людей пікуємося буквально. В п'ятницю в мене було чергове бронювання через дію порядка. Ну це я взагалі по БП завжди говорю, напевне, біля 200 людей. Ми бронювали, закінчувалися бронювання. Бронювання у нас до січня місяця. Це обумовлено тим, що до січня у нас діє те, що ми віднесли до галузі до стратегічної галузі. Після того, якщо буде оновлення, відповідно ми можемо продовжувати бронювання. Чи не передбачаєте найближчі перспективи скорочення? Ну, ні, враховуючи масштабність тих проєктів, у нас зараз проблема, що ми не можемо знайти людей. Навіть, скажімо, роботи там такі, як внутрішні, там різноробочі для того, щоб поправити дороги і так далі.
Ну, зараз це велика з персоналом велика проблема. Я думаю, що це всі відчувають, тому що мобілізація, багато людей виїхало за кордон, багато не хоче з'являтися. Зараз це дуже для нас це супер актуальна проблема. Дякую. Так, у кого ще є питання? Щоб не затягнути. Я вам таке непросте питання хотів би. Ви в курсі справи, скільки коломойських відсотків має Україна? Ні. Тому що інвестиції залежать в багатьох моментах від нього. Я думаю, що від нього зараз напевно. А я думаю, що 42%. Я не буду тут з вами ні спорити. А вам треба знати це. Ну, не офіційно. Ну, так, це не запис. Так, і друге питання. Зараз я просто хочу дати відповідь на перше питання. Дивіться, рівень інвестицій, враховуючи той бюджетний період, який зараз йде, і враховуючи ті цифри, які я бачив попередні, ну він значно вищий, ніж був. І ті амбітні програми, які зараз будуються, ну вони самі про себе говорять про те, що ми збираємося розвиватися. Ну, ви згадали за легкі вуглеводи. От скільки планується переробку легких вуглеводів на АПЗ? Порядка 22 тисячі тонн. А установка скільки може переробити там? Вон вода нюанс може сказати. Микола, і так багато сльозам нам треба подякувати. Ну це питання, стратегії розвитку району. Дивіться, я зараз вам поясню. Справа в тому, що робота ГПЗ, вона ж залежить не тільки від самого ГПЗ, а скільки продукції ми можемо подати на нього для того, щоб вилучити. А для того, щоб ГПЗ був загружений на 100%, нам що треба? Треба збільшувати видобуток. Залежність, напевне, остання така. Тому ми зосереджені. Я не говорю, що ми якби завод десь в стороні. І по заводу, якщо я не помиляюся, інвестиції 300, напевно, 370 мільйонів очікувань. Я зараз ну, потужність, я скажу, в добу мільйон. Ну це були радянські часи, це були два. А чого зараз радянські? 330 тисяч іде. Є міжнародні договори, що можна взяти в Тенгізі широку фракцію, і вовків може привезти, якщо їх заключити нормально. Чому не загрузити її на 120 тисяч? Зараз, Микола Васильович, 30% тисяч є завантажені. Це по тій сировині, яка є в західному тиску. Я то знаю, але я просто... Колись Іван Михайлович Іванчак казав на сесії міжрайонної ради, що завантаженість заводу при нульовій рентабельності складає 40%. Тепер я чую цифру 38, за що завод працює в збитку? Прошу? Завод працює на збитку. А чого? 100%? Я пам'ятаю точно цю цифру, що Іван Михайлович Іванчак був директором заводу. Який це рік був ще, давайте. Дивіться, мені здається, що кон'юнктура ринку, напевне, достатньо змінилася. І якщо б, скажімо, очікувалося робити збиток, то, напевне, інвестицій в таких розмірах. Технології переробки теж змінилися. Не було. Технології змінилися, багато за переробку заводів. Яку сторону? Це я питаю. Тому я питав за інвестиції, чи змінилися технології. Є ж відповідь не було. Я би хотіла, оскільки ми більше бюджетники, ми представляємо нас цікавлять податки і середньостатистична зарплата ваших працівників, вона нам набагато, якщо вона вища, то вона нам цікавіша. Чи, ну, от насправді у вас дуже великий розрив між керівництвом вищим, ми всі знаємо про зарплату Корецького, ну і ви називаєте 15 тисяч оператора. Чим ви компенсовуєте? Можливо, у вас є якийсь соціальний пакет, який ви людям пропонуєте? Бо насправді, ви ж розумієте, оператор 14 тисяч, нині продавець в магазині має більшу зарплату. Ну, я вважаю, що це занижена. Як ваші профспілки на це реагують і який соціальний пакет ви пропонуєте людям? Я зараз не готовий до цього. Почитайте, я переб'ю вас, почитайте їхні колдоги, побачите. 15 клас людей йде. Дивіться, єдине, що я можу сказати, з тим, з чим я вже стикнувся, наша профспілка, ну, по-перше,
дуже відстоює наш персонал. Вони не стоять на стороні адміністрації, стоять на стороні персоналу. Перше. Друге, у нас, скажімо, крім заробітної плати до ну, зокрема, скажімо, недавно був день над базової промисловості. У нас були виплати людям, які працюють більше року, це більше, це 5 тисяч гривень, то менше там 2,5 тисячі. Ну, це тому. Я просто в продовження Михайла Васильовича. Віктор Васильович, я просто працівники кажуть, що при Коломойському був більший соціальний пакет і більше соціальних інфраструктуру більше отримували, давали, якось пільги були, зарплати були вищі. Я не можу розібратися, то Коломойський ворог, чи він у працівників, як гадують, більше його. Дивіться, нам треба, мені здається, що для відповіді треба трошки змінити базу. Базу чому? Напевно, ви говорите про період, який був до війни. Ну, навіть не до війни, ще швидше. Так. Коли нафтовики у нас були приклад, вони мали в 3 рази вищу зарплату, ніж ми. Ну, були такі часи. Ну, я не спорю, але... Це залежить, як врахувати. Якщо за підсумки року, то може і 4-5 разів вище. А якщо конкретно за півроку чи за квартал, то зовсім інше може бути цифра. То з цифрами дуже небезпечно якось оперувати, особливо в наш час. Так, да, дякую. Кого ще є питання? Дякую. Значить, ну, без сумніву, можна багато проговорювати. Можна багато нюансів знайти, можливо, багато невирішених питань, але я би не хотів, щоб ми десь заполітизовували якісь питання. Ми суто зібрали з технічні і виробничі питання. Якщо можна, в мене побажання, Володимир Іванович, практично на кожній сесії розглядається питання Укрзалізниці. І, на жаль, в деякій мірі, ну, голосується, бо треба голосувати. Але щоб був представник, який би сказав по тій чи іншій стеклодині, тому що є продовження оренду по тій чи іншій родовищу, по обмеженню забудови, це би було, ну, набагато сприйнялося краще і швидше вирішалися ті питання. Я думаю, тут депутати сидять, вони теж... Добре, я рахую, дякую за те, що посвятили мені. Якщо можна, це питання. Добре, питання ще є. Хто в нас ще є з промислових підприємств? Михайло Васильович. Значить, у нас є Микола Васильович, це нове релоковане підприємство Кронос. Вже це в мене десь є записано. Він працює на потужностях, зараз я скажу, Кронос Трейд, виробництво заготовок для меблів, очолює дане підприємство Микола Васильович. Михайло Ясович, з вашого дозволу, так говорите, ви були там чи ні? Були мої представники, був бакаляр Ярослав і бакаляр Марія. Я просив Марію піти перевірити дислокацію релокованих підприємств. Будь ласка, ознайомтеся з цією релокацією новою, свіжою, оновленою. Ясно. Є відео у нас з фотозвіт, я не взяв сюди. Давай, і Микола Васильович підтвердить, що була моя представниця. Микола Васильович, Микола Васильович, будь ласка. Я там деякі уточнення зроблю. Я не можу там сьогодні вам розкривати, там, що воно, як воно і куди. Я просто заступник генерального директора товариства, яке називається «Кронострей». Таких підприємств на Україні було 9, розбили Донецьк, Маріуполь, Краматорськ, частково Запоріжжя. І ці власники, яких є 2, перевезли це в грошові, що могли, то сховали. Потім знайшли нас до Ленян тут, і ми на розвалений бувано-продільній фабриці спочатку організували один корпус 2400 метрів логістики. Зараз ми перевезли всю логістику практично з Одеси. Підприємство сьогодні займає майже 12 тисяч метрів. Провели капітальний ремонт 5 цехів, починаючи від даху, дахових вікон. Я вже не кажу підлоги, де болото вже було, не було нічого, рибок на стінах і так далі. Значить, сьогодні логістика займає у нас більшу частину площ, виробництво займає 2860 метрів.
на виробництві працює обладнання, якого немає і в області у нас. Це німецьке обладнання, італійське, де працюють роботи, електроніка працює і навчені наші хлопці програмувати це обладнання. Ну, перш за все, я вас запрошую, прийдіть, подивіться, що то є, що то у вас під боком воно. Якщо це когось цікавить, звичайно. Чуємо. От. Суть в тому, що зараз нам не вистачає ще 2000 мінімум. Ну, в зв'язку з тим, що розбомбили там, от, і далі там, в Одесу ми забрали. Це приходить, це фурнітура китайська. От. Вона приходить з Китаю. Технологія в нас така. Якщо людині треба цей стіл, або шафу, або ту стінку, вона робить креслення. Або хто то її робить, деталіровку, менеджер розцінює це все, людина вибирає собі колір цієї плити, фурнітуру, ми це все виготовляємо, ну, їй сказано ціну, вона погоджується чи не погоджується, значить, і виготовляється заказ, який упаковується і відправляється, людина може сама забрати, або якщо фірми, бо фірми до нас приїжджають, то вони приїжджають, забирають своїм ходом. Значить, суть в тому, що зараз працює 40 чоловік. В принципі, ми плануємо, тому що обставини заставляють, збільшити логістику десь на 10 чоловік, ще не менше, а може й більше. І виробництво, вплоть до другої зміни організації, в зв'язку з тим, що нас Київ загрузив, в них три фабрики є, це в долині сама більша фабрика серед всіх тих, які вони мали. І які мають. Значить, сьогодні закази йдуть з Києва до нас, і ми їх виготовляємо тут і відправляємо туди. Бо вже там вони розподіляють. Є власники, які хочуть, мається на увазі, отримати свій заказ. Ну, в принципі, так, коротенько, це біля, я вже вам сказав. Яка сила нам колосить? От, працює, це є власники ці, вони вклали досить великі гроші. Це все, щоб робити. Тому що якщо там один, правда, товариш має оці всі знімки, в якому воно було стані і в якому воно зараз є, можна подивитися. Ну, в принципі, ми відкрили ще філіал Франківську. Філіал, де є виставка, дві виставки, і на цьому філіалі іменно фурнітури всієї і повністю відповідних ресурсних матеріалів, які йдуть на виробництво, можна подивитися. Вони в нас ці всі є і тут у долині, тільки без виставки поки що. Тобто мебельщики, вони кожен знає, що йому потрібно. От. І ми це робимо. Ну, в принципі, так, в загальних питаннях, значить, ми далі працюємо над тим, щоб все-таки наростити виробництво. Ми побудували ще котельню, тому що нам для відповідного виготовлення, допустимо, цієї кромки треба до 18 градусів плюс. Тому мусимо подавати в корпус тепло. 80? Так, до 18 градусів. Десь 16, 17, 18 градусів. Це отакий холодний період. Ну, сьогодні ми ще не палимо, і то вже не питання. Але суть в тому, що воно є. Саме приємне то, що наші хлопці освоїли це всі техніку, ми їх трошки посилали в Київ. От, а зараз вони самі програмують все і все роблять. Ну, зарплата, вони в логістиці десь 17 тисяч на руки получають і на виробництві 20 тисяч. Тобто нараховано більше? Так. Значить, коротше кажучи, суть в тому така, що нам теж трудно, так, от каже колега по праці, що ми розуміємо це діло. Ну, треба вносити пропозиції. Сьогодні в державі сидить мужик 50 років має, або 52. І сидить, сховався в хаті. Ну, треба вносити пропозиції, щоб дати можливість йому працювати. І якщо він працює, то ще дати можливість йому і працювати. А якщо він розрахувався, то його треба терміново призвати і відправити на війну. Директива вже говорить. Але ніхто щось, ну, не хоче. Треба ці питання підіймати. І якщо говорити про стратегію розвитку, я хотів би задати питання. В цій програмі стратегії, яке місце от, і які плануються затрати на будівництво доріг в наші села? В наших селах нема доріг.
І їх не буде, якщо оцим питанням ми не будемо тут на місцях займатися конкретно, починаючи від заводу, який виробляє асфальт. Всі доказують мені, що це не рентабельно, що це не так і не так, що це корупція. Зберіть дві сесії докупи свою Рожнятівську. Тиждень працюєте на Рожнятів, там теж доріг немає, їх нігде немає. І не буде. А тиждень працюєте на долину. І не починайте з долини будувати дороги, а з Великої Турі до долини. От тоді буде результат. І якщо хтось хоче мене переконати в тому, що от це буде корупція, то якщо поставиш себе на городі і будеш гроші класти в свою кишеню, так, це буде корупція. А якщо ви рішите колегіально на сесіях, зібравши ці громади, це важливе питання. Тому що в нас кругом багато проблем. В виробництві, в транспорті, в зв'язку, ну кругом. От колега розказує, то все, і в нього там він, нова людина прийшла, і він пойме, що то в нас ще є. То ще не все там на бумазі виходить. Але суть в тому, що долина – це нафтова долина. І я пропоную вам, хоч ви мене тут раз запросили і більше не будете запрошувати, я це знаю. Що, то ви вже тут третій раз нас так побігли. Ну, я ще раз вам кажу. Значить, коли ви вирішите колегіально, корупції не буде. А коли буде одинично, і останнє питання моє. Я вам тут просто скажу, як ваш може житель громади. Район треба вертати. Вертати район, Долинський район. Треба звідси починати і йти туди. І там є люди ще, які з нами згідні, що його треба вертати. Ну треба знизу, але декому не вигідно це, тому що князьок хотів бути, а нема. От, ще такі князьки є. Їм ж не вигідно, щоб над головою хтось сидів. От, тому це треба вертати, тому що ця структура, оці всі ОТГ, це все надумано і нікому не потрібно. Воно рано чи пізно пропало. Більше би дав мільярд не говорив. Стоп, є у нас заступник міського голови Віктор Васильович. По двох питаннях. Я б вже не хотів десь трактувати. Якщо можна, то відпустіть. Ні, я би сказав, що почекайте по деяких питаннях. Віктор Васильович. Якщо ні, то ви подумайте, а я скажу Миколі Васильовичу на дорогу. Я вам скажу одне питання, я ще коли казав, що, ну розумієте, дорожнє господарство, то так як насосне господарство, можна взяти. Насос є, треба запасні частини. Інакше він буде ремонтуватися, він буде виходити з ладу, треба нові купляти все інше. Зараз у нас така ситуація, що ми всі чекаємо гроші, що прийдуть і побудуємо нову дорогу. В той же час, якщо мати свій асфальтний завод, без сумніву, я ж знаю, що колись. Вже до 5 травня мають всі дороги перемонтовані, ями засипані, все, все інше було. Так само і дорожнє господарство. Скільки у нас кілометрів доріг? Асфальтний завод не панацея. Ні, а скільки дорожнє? Дивіться, Віктор Васильович, я вам скажу, я не хотів би озвучити цифру зараз, бо може я помилюся, але якщо є дороги, то потрібно їх ремонтувати. Асфальтний завод Коломиї є. Якщо є дороги, то мусить бути і чим ремонтуватися. Добре, ще дороги. На балансі тепер дороги Прокарпаття, Івано-Франківська область. Відповідно, всі дорожні податки йдуть туди. Нам належать тільки наші комунальні дороги, які комунальні дороги наші з допомогою комунгоспу. І це ми частково їх, не то що частково, ми їх утримуємо нормально плюс-мінус стані, і ми їх відремонтовуємо постійно. І цього року так само ви бачите, що там, де є наші комунальні дороги, було використано методом розпитування рідної фракції на бітом, і ми полотали дороги, що наші. Ті, що не наші, фінансувати без співфінансування, ну, якось трошки недоречно і неправильно. Віктор, звичайно, що ми можемо, але ви зрозумієте, що таке громаді викинути 10 мільйонів на 3-5 кілометрів, що таке, коли приходять обласні гроші, ми долучаємо свої і тоді робимо, тоді питання актуальне. А своїми силами всі дороги, які нам не належать, ми не зробимо, ну, при всьому, тому що у нас є значно більше інших статтів податків, які ми маємо закрити. Віктор Васильович, я вам скажу це слова, якщо б хтось хотів. От нехай згадаю Микола Васильович, я був голова адміністрації 25 років назад, вів колегію, і він встає, теж каже, о, Богданович, то-то-то-то.
Я тоді сказав про всіх, може Микола все ж пам'ятає, що мені каже, слухайте, ну посада голови адміністрації, вона не постійна. Я піду звідси з часом, але я ніколи не буду прикати значить, міській владі, чи районній владі, чи обласній про те, що щось не зроблять. Я можу тільки підказувати. Але в тому питанні, що з дорогами є проблеми, я ще весною, пам'ятаєте, сказав, кажу, слухайте, хлопці, дороги треба. Голова, я кажу, всього, кажу, що у нас проблем не буде з дорогами. Зараз осінньо-зимовий період. Що, знову дороги? І ніхто мене не переконає, якщо ми маємо якісь у бюджеті гроші, асфальт той, що привезти з Коломиї, з Франківська, з Рогатина, яка він сказав, що якісь затрати йдуть, а в той же час, якщо буде світ... Виходить значно дешевше, ніж отримувати завод на території громади. Ну, це не серйозно. Друге питання. Асфальтний завод у нас колись був. Закарпаття мало. І ще один робили, свій, щоб був. Ну, це ж, я думаю, тоді не гірше десь працювали в тих питаннях. А тому однозначно, що рано чи пізно ми дійдемо, є дороги, має бути і чим ремонтуватися. Ну тому що грошей не хватить повністю на дороги, всі ми повинні зрозуміти, їх треба ремонтувати. Асфальтний завод так само на повітря не працює. Богдан Юрійович, от ви пам'ятаєте, це наша проблема. Богдан Юрійович, вон під Новоселичі стоїть асфальтний завод, який заржавів. Ви пам'ятаєте, коли заслуховували облдор нас на колегії? І я їм чітко тоді говорив, якщо ви не хочете, то продайте. Я туди підвів газову трубу, щоб не палити мазутом, тому що люди звертались весь час за екологію. Вона лежить, ця труба, до сьогоднішнього дня, і нічого вона не працює, і ніхто не працює. А їм би теж треба було Укрнафті, і дороги, і все, тому що їхні машини їздять. А в Турецьку це що, не комунальна власність, чи яка то власність? Чи, допустим, інше село? Друге питання по дорожньому, я думаю, що в нас є розбіжності, і в тому, що дороги потрібно ремонтувати, це однозначно, і що ми недоопрацьовуємо, міська влада, це однозначно. Ніхто нікого в цьому. Стратегії є, в них записано по дорогам. Дороги треба робити з'їхні, але... Так, а друге питання, що підняв був, все ще я вже забув, бо ми на дороги... Ще на чому? А, по району. Віктор Васильович, теж було питання. Будь ласка. Район, на жаль, ми проїхали і повернути до зараз суті всього, що нереально. Ну, принаймні, до закінчення війни навіть ніхто не буде слухати питання, ну, підняття цього питання. Тому, ну, зараз я вважаю, що зараз ми не актуальні. Ну, щоб тебе питання вирішити, постійно треба слухати. Ви хоч бумаги зробіть і напишіть їх туди. От що від вас вимагається сьогодні. Все, дякую по цьому питанню. Віктор Васильович, маєте щось добавити? Нема. Хто в нас ще є з промисловості? Дивіться, я запрошу Валерія Федоровича. Так стало, що в той день, що я дзвонив до нього, в нього померла дружина, тому представника так, легкої промисловості немає і не буде. То ми заокругляємо. Ми можемо по сільському господарству послухати Віктора Олександровича, можемо послухати Яремків, так само підприємство. Зараз ми йдемо. Сільське господарство, комунальна інфраструктура. Я би хотів, хто від промисловості, Микола Васильовича, щоб залишив нас. Олег Григорович, також ми дякуємо вам, що ви, Микола Васильович, Олег Григорович, знайшли час, завітали до нас. Без сумнів, ваші поради цінні. Давайте разом будемо переборювати всі проблеми, які є десь у нас. Дякуємо. Так, будь ласка. Будь ласка, сільське господарство. Я ще їх пропустила. Зараз ти де? Це пісько сільського господарства. Так, давайте по сільському господарству. Віктор, щось скажете? Але ви не до нас. Віктор, не про питання, але... Я вважаю в тому, що якщо не буде працівників, людей, то вибачте, яке все решта не буде мати значення. Ні, ну, держка в нас, ну і від нас ніби, і наших якось, там, партнерів, виробничників, кондитерських, або в першу чергу. Люди банально йдуть самі про. Не про зарплату мова, зарплати вже, як каже Микола Васильович, набагато більше пропонують, але коли нема броні, люди просто банально вирують. Йдуть по броні, та й все. Сільське господарство так само скоро не витягне, бо
проблеми є вже і зараз з людьми. В міжсезоння не було лише проблем набагато більше. Просто, на жаль, задовільняється, образно кажучи, тим, що підходить, тим, хто поближче. Про фахівців мови взагалі немає. У мене, наприклад, трактористів просто вже банально нема. Лишився якийсь керуючий і агроном, які вже одною вибачте своєю якийсь. Але взагалі пронумають? Кудою задницею якийсь на всіх техніках є. Взагалі пронумають немає? Ні, немає основи. Бо ні під які категорії фермерське господарство просто не попадають. Ні під виручку, ні під стратегію, ні про... Ну, коли навіть Брошнівський КХП, ну, власне, Брошнів хліб, наприклад, Калуш млин, банально, люди, які розводять хліб, їх так само від броні мали на початках броні, зараз вони вже броні не мають. І так само в них вже проблеми з реалізацією, бо нема кому возити, люди не хочуть возити. Якась шофери віком 60+, то, скажімо так, на вагу зола добре. Так що я навіть не знаю. Якщо якісь економічні стратегії держава не прийме, хоч всі там нарікають на неї, але навряд чи вона щось краще. До речі, хотіла питати, бо держава подає Мінсоцполітики, що нам треба щорічно залучати 300 тисяч іммігрантів для того, щоб забезпечити робітничі професії. Ну, ви читали? Будівельники вже залучають. І а як у нас ситуація взагалі по району? Ну, ви це зрозуміло, а всі інші галузі, Михайло Йосипович, ви не володієте такою інформацією? Мало того, що у нас виїжджають, помирають і бронювання, а як взагалі? Як? Ми бачимо. Ви знаєте, в нас різко впав відсоток безробіття по Долинській ТГ, по центру зайнятості. Тому що люди навіть не стають на облік у якості безробітних. Розумієте? Знову ж зв'язано із ситуацією, яка є в країні. Зараз безробітних, коли в нас рахувалося колись 1700, зараз безробітних, я не знаю, менше 300 чоловік, напевно, на облік стоїть. І то переважно жінки або люди такого передпенсійного віку. Розумієте? Є питання того, що нема людей, які навіть експонують себе у пошуку роботи. Бояться заявлятися, десь ходять. Дуже багато людей працює, щоб ви знали, нелегально. Тому що ви знаєте, щоб влаштуватися на роботу, знову ж таки, це, і працюють на чорно. Знову ж таки, ми недоотримуємо бюджет міської ради відрахування, і люди не мають соціального захисту. Ну, такі реалії з теперішнього. Що зробити? Якого Василію ще ставлю цю думку, ну, бо ми десь її там періодично зустрічаємося, говоримо про ну, те, що дворячі держава, ніби там 50+, вже ніби так. Не будуть мобілізувати. Ну, бо я директор. Ну, на жаль, я кажу, я не знаю. Тільки якщо це погане рішення, просто не мобілізувати. Абсолютно логічно. Не мобілізувати, але вибачте, як то правильно сказати, мобілізація, я знаю, економічна, трудова. Ну, як на мене, без неї просто неможливо. Всі повинні дійсно працювати. Кожен місяць в міру можливостей, знань і так далі. Але зараз просто люди повинні працювати. Але я вчора читала, що економічне бронювання, по-моєму, хтось з заступників говорив, що це для того, щоб бачити облік цих людей, і якщо при потребі потрібно вже буде. Потім. Так. Зробити, а потім вже, щоб люди запустилися. Вони про це сказали. Ні, це у нас люди вже наперед це передбачають. Та, що зараз як у нас буде зараз друга проблема, вже й будуть боятися, які йти на економічне бронювання. Це саме Дія, чи те саме Резерв Плюс, з тої самої серії. Ну, але, на мою думку, важка, без трудової мобілізації. Дуже багато виїхало. Ми просто не витягнемо взагалі. Ну все буде держава стояти, ви не будете сплачувати податки, бо вас не буде чому працювати, розвивати, ми не будемо мати за що бюджетну сферу утримувати, воно все. Запад нам поможе. 100 років тому сказав Стартенберг, захопити, що актуально. Запад нам поможе. Так, будь ласка, не перетворюємо це. Питання є? І ще останнє питання. Так, будь ласка. Стосовно підняття податку з 1 жовтня, той, який декларується, як ви на це будете реагувати? Ну, сільське господарство у нас взагалі то в усіх державах економічно розвинуте дотаційне, а в нас так, ну, у нас прибуткове. Скажімо так, суттєво там за чек, якщо не виявляється єдиним, тому що вони від оборотів, у них виявляється відсоток. Ну, мобілізаційний збір людей, це звичайно. Тут вже питання, наскільки підприємство-роботодавець
буде піднімати зарплату на цю різницю на цих, скільки там хватить, так як це ну так, залежно. Єдиники, звичайно, більше, ніби там, у них менше відсоток, але сума, звичайно, добороту у них більше. Чи не вважаєте ви, що це посприяє закриттю ФОПів? Я читала... Ні, ну військовий збір я абсолютно підтримую, наприклад. Про інші речі я можу, скажімо так, думки з приводу, але військовий збір це однозначно. Я читала, що за перший квартал 90 тисяч ФОПів закрилося, тобто у нас тенденція йде на зменшення. Я читаю, що в інших державах зменшують податки в складні часи. Ну я просто, от мені цікаво, як висер, бо ми бюджетники. Граємося в війну, гарно. Тепер граємося в перебудову, коли згралися про війну, а тепер будуть в перемогу гратися. Ні, ви розумієте, у мене упереджене. Відкривайте підручники, дивіться, що робиться під час війни, робиться перший, другий, третій крок. У нас робить, то поки буде іншого року. А ми тут сидимо якийсь свіжок хоче відпити. Ні, про військовий збір, про військовий збір однозначно піде. Про інші там збільшення там, чи ПДВ, наприклад, там, чи податок на прибуток, можливо, ПДФО, я не знаю, там щось теж мусують. Тут я не погоджуся. Однозначно. Але військовий збір, тобто це, ну скажімо так, те, що в принципі кожен сам, ну багато хто робить самостійно, яка ті набагато більші суми своєї зарплати відраховує, але загально це. Інші, ну, то все прив'язується до того, що в державі є гроші з інших джерел можна отримати. Ну, я все говорю про особисту участь кожного пану випадку. Тут питання, чи люди будуть працювати, бо коли не будуть працювати в силу певних причин. Ну то, але найперше мобілізація. Ну давайте так. Тобто. Відсутність просто працівників будь-яких. Про фахівців просто знають мови. Тому що, яке би скорочення не було, вибачте, люба модернізація веде до чого? До скорочення першого. То, що там пишуть бізнес-плани і пишуть, що там збільшиться на 10-20%, це дурниця. Тому що реально, яка люба модернізація проводиться для скорочення кількості працівників. Але тоді підвищується що зарплата, тому що фахівців більше потребує. Тому що таких би людей не прийняв, ну якась фахівців. Тут є багато ще керівників, аби ми не затримували час. По сільському господарству є? По сільському господарству. Грубо кажучи, ось тут теж. Хай ну, вибачте. Ну, як, скільки би корова давала би 20 і 25, ну, якщо ціна буде, грубо кажучи, там, я не знаю, 8-10 гривень, по чому корова полягає? Тут 10 гривень. Ну, люди, як я, тобто, ви не треба, можливо, не на корову давати 1000 гривень, можливо, треба за літр молока. Рахунок. Тоді люди будуть декларувати, розумієте? Не корову будуть декларувати, а вибачте свою роботу, кількість молока на дорогу. Ну так. Ну і плюс супутні проблеми – це відсутність ветеринарів, тобто фахівців в п'ятій галузі. І агрономів тих самих, і ветеринарів, тому що ті самі корови, про які ми сьогодні згадували. Ну вибачте, я не знаю, пан Торос. Є, в нас ветеринарі, але чи працює? Тростянецькі амбулатори і так. Люди, якать. Корочки є, але наскільки вони фахівці вже в цій галузі. Вона і тяжка от і Володимир, так, Тарас. Михайло, ти запишіть ці пропозиції, ми дамо. Тобто десь на обласній цьому раді можна це робити. Корови треба так само утримувати і доглядати. Це ж їде туди на раду, все інше. От дотація потрібна десь є. Так, хоче 50 корів на село, але я не чесно хочу рішити. Збіг це дотація, ну давай зараз я доповню. Записали, доповню. Ну ще є багато керівників, в другий раз скажуть, щоб дотації йшли. Ще по сільському господарстві. Питання є? Немає. Все, дякую. Переходимо. Вони розвивають нову галузь, насправді. Тут такі ну, останні роки, і це продова галузь в них. Це Долина-агро підприємство. Долина-агро. Так. І насправді вона розвивається, і це нові ринки здобуває, попри те, що в такому складному становищі зараз ну, всі підприємства перебувають. Ну, тому я, те, що вони ще тримаються на плаву, це ще зараз на першому мову це буде. І молодці. Я завжди колись сказав, не знав, що з тими полями буде, а все-таки взяли, вирішили. В лабораторії ті нові види рослинності, які ми зараз продукують, то це дуже важливо. Дуже молодці. Добре, пропозиція записала, але відвернути після зв'язку. Переходимо третє, значить, комунальна інфраструктура, водоканал. Потім вже бюджетна структура піде.
Будь ласка, які пропозиції, що у вас, які перспективи? Ну, що, можливо, по бюджету теж ми можемо винести якісь питання на сесію в майбутньому? Дивіться, я якраз сьогодні готував листа, справа в тому, що казали за робочі кадри. От у мене виникло питання, у мене є електрики. Якщо виробництво може зупинитися, ви розумієте, водоканалу тяжко зупинитися. У мене зараз така проблема, що я не маю чим закрити зміни електрики. Взагалі, ні пенсіонерів, ні старих, ну взагалі нікого. Зараз звільняється електрик на водозаборі. У мене зміни лишається не закрити. Таке саме оператор першого року. Ну це з проблем. Буде начальник енергетичної служби виїжджати на зміни. Так, бо інакше запуск ніхто не запустить. Звичайний електрик там не піде, має мати певні рівні запуску, бо там 630 кВт. Розумієте, з кадрами, якщо брати в мене по технології, має бути 298 чоловік у водоканалі. Штат ми зменшили на 160, таким, що може бути. Зараз же їх є 105 чоловік. Розумієте, з тим є. Я вам скажу, що перший критерій – це зарплата. Розумієте, в мене було таке, що мінімалку, щоб люди мали мінімалку на руки, ми доплачували свої гроші. Деякі є такі посади, що не мають нараховану мінімалку. Були б бюджетники, так, це можна було б забезпечити зарплату. Так як ми не бюджетники, розумієте, нема що. Ну є питання, це стоїть в кожному підприємстві, де що мені. Ще пару проєктів, а потім... Об'яви, напевно, треба десь... Нереально. Що ми тільки, з ким тільки, я вже з НАТО-ю переговорив. Кажу, може знаєте своїх працівників, пенсіонерів, може ви наберете їх. Кажу, і вже переконую, що робота не тяжка. Там тільки мати допуски, запустити двигуни і виключити. Вони в спеціальних рукавицях, спеціальних усьому заходити забезпечити. Розумієте, що звичайно такі з інституту я хлопчин не візьму ще, що має 2 роки стажу. От і ще справа в тому, що зараз по фінансовому стані, от з 1 липня, ви знаєте, тариф електроенергії по годині пішов. Як до 1 липня в мене було вечором дешево, я вечором забачив воду, днем роздавав. За рахунок, що я збільшував об'єм амбарів чистої води на блунках, щоб запас води збільшити. З 1 липня пішла погодинна тарифікація електроенергії. Там вже не виходить. У мене днем виходить дорожче, ніж вечором. Ми в порядку нам треба 6 годин, щоб закачати добову потребу води на долину. Ми вибирали самі дешеві години. І то, як ми тільки не вибирали, моніторили, коли вечором, коли днем, бо було таке, що вартість електроенергії 9 копійок. А була така година, що вартість електроенергії була 9 гривень. На протязі доби, на протязі доби. Коли генерація була, та тоді саме дешева електроенергія. І справа в тому, що з 1 липня, якщо прийняти рахунок, у мене тепер квітневий, споживання 200 тисяч в місяць. Рахунок 740 тисяч. У мене серпневий споживання 199 тисяч, рахунок 1 117 000. Розподіл. Якщо ми тариф рахували, розподіл був 1.70 гривень, зараз 2.60. Вартість розподілу збільшилася на 84 копійки, 1 кВт-година. За місяць мені виходить 164 тисячі. Розумієте? Прораховуємо споживання, тим самим зменшується. Ви розумієте, ви ще працювали, не кажучи, прияви допомагали. Зараз я прораховував споживання, виходив, говорив з керівником, зменшення. А в нас основні споживачі, хто був ГПЗ і бюджетна сфера – це ЛІП. То найбільше я не йду там, ну, не знаю, що це споживає. Є проблеми. Ну, от станом на сьогодні, я підавав такий лист на голову, не знаю. За постачання на 1 жовтня я не розрахувався 675 тисяч гривень. Потім реактив 16, не знаю. Заробітна плата за серпень. Ну, ми так платимо, йдемо. За серпень ми починаємо. Ну, аванс заплатили 859 тисяч. СРВ у вас на сьогоднішній день 654 тисячі по електроенергії. Це по електроенергії, так. І 850. Це зарплата. А це боржників скільки десь? Нема. Немає, так? Я вам скажу, люди платять. У нас нема боржників. Ми навіть тепер, ну, більша проблема була у нас із абонентами, споживачами. Що могли, то вищення, але у нас дебет зменшився максимально. По промисловості, по бюджетних основах взагалі заборгованості немає. Останній був боржник по цей Київ Плюс, ми його відключили, побув, тепер платить. Рахунок на другий день заплатив, там вже питання знялося. Заборгованості немає повітря. Тобто банально низька ціна на воду, так? Так, електроенергія, так.
Ну, а по інших громадах ціни, тарифи? Така ж саме. Я говорив з керівником Івана Франківська, така сама ситуація. А їх скільки до того? Ще навіть ті, що під це НГРЄ, так само, я кажу, може вам піднімають, бо нам проблема підняти зараз на місцеву лінію бюджету, дати це соціальну напругу. Не піднімають її, ну, коли війна почалася, нікому не підняли зарплату. До армії, значить, їх дотують? Ну, вони дотують, вони не кажуть мені свої цифри. Mm-hmm. Таке. Щоб на зарплату. Так, є програма. От я зараз попросив, я і голову просив, і буду депутатам казати. Багато водоканалів мають програму фінансової підтримки. У нас такої програми не було. У нас було це, що відшкодування, ну, що ми за людей платимо 15 років. Але такої фінансової підтримки в нас не було. Що в випадку, мені не треба там на трубу. Там, я би просив, щоб, якщо б можна було прийняти програму фінансової підтримки, чисто оплата податків і енергоносії. У програмі прийняти певну суму, я не кажу, що ми ту всю суму використаємо. При потребі. Є можливість, ну є в програмі сесія, депутати згідні доказали проголосувати. Якщо б була така можливість. Бо без фінансової підтримки, зараз кажу, якщо по господарству брати, робота робиться, ну кажу, закрутилася, а от тариф себе не покриває. А вже пару збіжність, я перепрошую, яка між реальною і між... Собівартість. Це тяжко рахувати. Тяжко рахувати. Щомісяця у мене різні рахунки на світло, залежно яка вартість електроенергії. Тож не можна, як ми раніше мали нічний тариф, денний тариф. Все, тоді ми були про. Сергій, я Данило, дивіться, але є, ви кажете, підтримка, дотація, ну все-таки по тарифу помають. Друга історія, опосередковане інвестування йде у вигляді встановлення сонячних панелей. Я вам скажу, проєкт і так далі, все-таки воно, це гроші йдуть міського бюджету. Сонячна електростанція, та ж, яка була так, вона витягувала нас при нормальній генерації порядка 110 тисяч гривень, вона нам заробляла. Плюс то, що ми почали з липня місяця продавати, ну ви знаєте, як ми продаємо, по вартості енергоринку. Сама дешева вартість електростанції. Ми не можемо по зеленому тарифу продавати, ми юридично. Організація. Що заробіток там наш був, от питання, денне споживання воно нам повністю перекривало, там ми брали 75 кВт, а от вночі там було добово робити, вночі ми мусили брати вночі. Тобто ви дешевше продавали, ніж потім на... А що? А так вони виходять. Ну ми для себе закривали, а якщо б вони купляли підігу, ми брали нас... Скільки часу воно купиться? Ага, 3 роки. Чисто на себе. 3-3,5 роки. Виконували, що якщо такими темпами... Це при умові, що ви 100% будете споживати тої, що виробляєте електроенергію. Що ми споживаємо? Так, я щось споживаю, що це 100% споживання. Так, по стратегії, зараз найбільше, що в них є програма на підтримку розвитку водоканалу, але серед того, навіть та програма не фінансується належним чином. От зараз у них проблема, наприклад, реконструкції водопроводу по проспекту Незалежності. Тобто труби в них є, вони вже стоять певний період, і, розумієте, вже труби мають теж властивість руйнуватися. І їх треба вкладати. От чи є там стратегії передбачено якраз це щодо реконструкції? По центральній дивіться, незалежність, права частини. Трошки стратегія, бачите, ми тут старалися більш таких глобальних проєктів. Це я рахую, ви бачите, от встановлення СЕС нової на водозаборі, 12 мільйонів, такі роботи поточні робляться за рахунок поточних програм і виділення коштів через бюджет щорічний. Це питання кількох тижнів, місяців. Ви чуєте, тебе гративно записали. Якщо там є гративня, то заміну водопроводу, це просто воно пішло центральне водопроводу, бо проспекту Незалежності, це дуже перспективно і потрібно для підприємства. Ну, тим більше, я вам скажу, по реконструкції готелі, я би не хотів, там же ж технічні умови будете видавати. Одне з питань можна включити оцей... Незалежності. Так, да, ну готель. Хтось прийде до вас за технічними умовами.
Там же ж одне з питань. Реконструкція чи заміна водопроводу, це можна використати. У мене до них питання було по замінні каналізаційного колектора. Якраз що ну, нічого, каналізаційного. Почорна вода. То проєкт там був, але він не реалізований проєкт, наскільки я знаю. То те, що в обласної ради затребувати 10 мільйонів, що люди шукають, так? Ну, кажу, от почорна вода, це має колектор, він вже відправляється. По трохи туди вкладати, це є згідно, що можна десь витягувати. Ну, є різні варіанти. Давайте ми, ну безумно, ми запишемо, що все-таки я почув сильно оце питання фінансової підтримки. Я б дуже просив розглянути комунальних підприємств, тому що в будь-якій громаді найбільш болючіші два чи три питання. Якщо централізованого тепла немає, це колись теплокомунальниш, а залишився водоканал і комунальниш. Розглянути можливість програми по підтримці комунальних підприємств. Я тому що по комуноспу теж смітєзвалище і все. Так, їм трошки простіше, це, бо це зарплата, третя програма. Їм закриває міська рада, податки закриває. Я розумію, що, наприклад, це можна залишити, а вода мусить бути круглодобовою, тут треба працювати. Це мені тяжко тому самому виділити і податки, і зарплати, бо тут такі дзвінки. От, я стараюся тепер, я першим чином, як раніше, податки боргувати. Ну зараз податки боргувати дуже небезпечно. Є слушні санкції. Я в першу чергу плачу податки, за що я освітло постачання свій прилише на саме. До речі, хочу сказати, що це є пан Іван, як прочитав. Так, що є питання? Іван, питання. Так, Віктор Іванович, питання. Записали пункти щодо підтримки фінансової комунальних підприємств. Так, ще є питання? Немає? Все, дякую тоді. Так, комунальні підприємства прийшли. Переходимо до бюджетної сфери. Ні, а що дороги? Дорога не віце, ви самі дали відповідь наперед. Ні, ні, не має грошей. Ходіть туди, будь ласка. А грошей завжди не буде. Їх ніколи не буде. У нас є тих завжди не буває багато. Ми програму на 2 роки чи на 3, там буде 100 мільйонів на рік. Треба бути. 400 кілометрів доріг є, 485 аж вроді такого. Наш комунальний. 485? Так, так. Ну, бачиш, я питав за 100 мільйонів. Ні, ну так, я перепитав, бо то він не кровний, ну не наш. Цей, по дорогах робив програму. По 100 мільйонів, це я не знаю. Де різниця? Не знаю. О, так то от... депутати мають сказати. Ні, так ви маєте дати пропозицію. Ви згідні з тим, що, як я казав, насосне господарство, то завжди є запасні частини міста. Так само має по дорогах, бо є 485 кілометрів доріг, це значить, треба якийсь запас, щоб мати, щоб ремонтувати. А не чекати погоди, коли буде краще, сухіше. Не треба там погоди. І це треба займатися тим питанням. Однозначно. І ніхто не прийде, і нам тут нічого за нас не зробить. Далі, в мене ще є вулиці. Ні. Віталій Миколаївич, хочу сказати, пріоритетність має бути якомусь дорог. Я перечитала все, що ви записали, мене люди прочитають, ознайомлюються зі стратегією, спитають, коли ви зробите далі на Велику Турію дорогу? Що я маю сказати? Дорога на Велику Турію не наша, дорога тільки... Я розумію, але ви записали в стратегію. Люди не будуть з'ясовувати, чи наша, чи не наша в нашій стратегії. Ну, якось ми пріоритети, фінансування маємо там передбачити. То хоч маленькими буквами. Ми кожен раз звертаємося після політичних зауважень, бо то майже кожну сесію є по мою дорогу при Карпаті. І ви всі дороги записали там, я подивилася. І вони не хочуть цей бух. Ми всі дороги обміряли, бо ну, врахували, що правда зараз переб'ємо, що розпановуємо і це. У нових таких цінах. І всі дороги, які були, ми, ну, я перехоплю, майже всі. То в якому порядку ми їм не проведемо? Не знаю, як визначити, як там. От що треба дати належній нашій міській раді, щоб вона навчилася любе питання заговорити. От будуть говорити, все треба, а практичного втілення тут немає. А з тих 485, я так розумію, що всі, що поселити, це не наші, так? Ні, наші, що центральні. Вулички. Ні, не вулички, я ж кажу. Тобто, ну, вони їхні, а вулички, хай продовжують. А на Суків, Якубів, то вже місце. Ні, ні, то скільки з них були асфальтовані, якщо можна так питання задати? Крайні мінімумки, тільки асфальтовані. Рахуйте Яворів, Підбереж,
І трохи це було. Коли були асфальтовані ті дощі? Ні, ну це треба далі мати. Що були ще до осіння? Були, так що? Були, так, і зараз їх, цього року... Ні, я до питання не чесно питаю про асфальтний завод, знаєте? Бо все рахується, як, скільки доріг асфальтованих, або треба заасфальтувати, відповідно, які потужності того заводу, ну і все, і скільки то коштує. Ну, рано чи пізно, люба влада, громади дійде до того питання. Я це рахую, що воно однозначно. І дай вам плач, я думаю, що ви теж в душі погоджуються з тим питанням, що це потрібно. Іншого варіанту я не бачу, що навіть можна робити. Я вам скажу, навіть ямковий ремонт, бачу, десь вже є по інших громадах спецтехніка, яка під'їжджає, він обробляє, забиває, не знаю, вартість тої спецтехніки, ну але це треба займатися. Але якість, я їхав таких дорога, через тиждень вже знову якість. Ну, трудно сказати, яка там технологія проміняється, але якщо є спецтехніка, то відповідно має бути технологія. Як її застосовують, це інше питання. Давайте я би все-таки по комунальному господарству розглянути можливість. Є, коли робили ремонт дороги Р-21, вони мали такий асфальтний завод, який передвижний асфальтний завод. Я то сказав Миколі Васильовичу, там були мобільний завод, привезли на фабриці, розмістили. Робили асфальт, перемістили далі на іншу ділянку дороги. Це не треба стаціонарно робити. І треба зараз стаціонарно. Замовили, приїхали, зробили, громади, забули. Пиловська, Рожнятівська, інші. Тут на округу навіть, якщо би це займатися, зібралися вкупі. Давайте скільки. Платив гроші, то би і приватник це буде. Так. Тільки хто заплатить гроші? Колись я підіймав на сесії при старій владі, ну сказали, що асфальтний завод потрібно було 15 мільйонів. Я рахував, що це не є багато, ну, але воно так знову заговорили і так воно минулося. Давайте все-таки у рішення комісії запишемо розглянути можливість. Ну, записати, що 485 кілометрів доріг є для їхнього належного підтримання, розглянути можливість. Придбання спецтехніки. Спецтехніки або асфальтного. Це пересувний асфальтний завод. Так. Більше нема таких питань. Три місяці працює на одного. У мене ще є питання, як потратили кошти на літну смугу. Бо 300 тисяч ми виділили, цікаво, деякі гроші і які процеси. Літну ще нічого не потратили. На проєктну документацію. Проєктну документацію. То через нього не йшло. Через кого? Там йшло по-іншому. Там йшло для зміни з меж природозаповідного фонду. Оскільки та територія попадає в наші природозаповідну. Тепер не залишається. Я просто курсу. Я би там туту посадив. Журавлину. Ні, Журавлину. Там недалі. Там дорослото. Знаю, Льонович, там така місцина. Потічок загороджуєте, воду тримаєте певний рівень. І садимо Журавлину. Що посадити, бо нічого не буде стоїти до смуги. Верховна Рада ніколи не дасть погоди. Чекайте, ви вже так наперед. А чого немає в стратегії літньої смуги? Добре. То ще немає. Тут багато є питань. Ще сесії попереду. Ну, але це треба озвучувати. Бажання одне, а друге це інше. Так. Кому є? Є ще питання? Ну, дивіться, було ще освітлення. Також програму готуємо на цей вод, на три роки. Хто дав команду включити? Іван Іванович. То були на нараді, ми говорили. Ні, ну, так, так. Я просто здивований, приїжджає світло, тому питаючи, ніхто не знає. Староста ми нарада, хоч не разу поміняли такі рішення. Тепер, ну, про майданчики дитячі, малі лавки, то все решта, типу, то таке дрібне. Оновлення техніки на комгоспі, ну, якщо було можливість, хоч якась. А які ще треба жити? Там вишки треба робити. Вишка ледве їздить. 71 рік, типу, розумієте? Хоча б гейдер купили, здавалося, ще один екскаватор на село. Ще один на село. Один на, ну, на місто, там плюс якісь ближні села, другий на наступне село. Але я собі сказав, що це стратегія. Є там включено, він там дав перелік з техніки, що немає. Це вже друга. Далі, в цьому все полігон, ми вже казали, ну, знаєте, там потреба. Там сьогодні, до речі, прийшов такий лист з Австрії. Що там, було засідання? Так, вони десь запрошують вас на Берту, так називається, в Австрії.
не знаю німецькою. Поділу досвідом щодо роботи таких сміттєпереробних заводів. Ну, знову ж, хтось повірить, що тільки подивитися. Добре, Віталій Миколаївич, ми хочемо подякувати вам, тому що зараз всі не розглянемо. Ми записали один пункт ваш. Будь ласка, це такий глобальний, а питання вже інші. Я думаю, треба ними займатися в процесі роботи. О, дякую. Так, бюджетна сфера, будь ласка, Горина Майна. Коротко по цьому питанню. На складі робочої групи, тому ми і це записали. У нас є стратегія, ми також управляли стратегією розвитку лікарні. Вона є співозвучною тої стратегії розвитку Волинської територіальної громади. Багато, ну і пише, що один із пунктів операційних, одному із операційних цілей укладання здорового населення є виконання заходів стратегії розвитку КНП «Волинська лікарня». Звісно, в нашій стратегії ми багато поклали на себе, але є такі завдання, де ми не зможемо самі виконати. Це, зокрема, стосується покращення умов і комфорту. Це є питання ремонту, реконструкції. У стратегії територіальної громади ми включили ремонт центру здоров'я дитини і дитячої лікарні, те, що називається на Антоновича 23. Також консультативно-діагностичного центру – це є поліклініка, закупівля бронхоскопу і… Встановлення ліфтів. А, і встановлення ліфтів. Це такі, де ми не змогли самостійно виконати, тому ми включили у стратегію розвитку територіальної громади, але на цьому все одно ми не зупиняємося, бо десь звертаємося до обласної ради про допомогу і такому. Звісно, це не всі наші проблеми, бо серед них є і такі, як покриття, заміна всіх, там, більшості корпусів, тому що наш там шифер, у нас він не протікає, в нас є благоустрій, я чую десь за дороги, де це в нас також є благоустрій території, там лавки і тому подібне, але ми розуміємо, що ми не можемо все описати на 3 роки в стратегії, тому ми поступово будемо вишукувати кошти і разом вийти. Ольга Миколаївна, ну дивіться, я би що десь сказав. Ви знаєте, у 2003 році відкрита лікарня. Бюджетних коштів, я би не сказав, що там десь може було 25%. До чого я? Що все-таки залучалася долева участь. Долева участь на будівництві так. Лікарня, без сумніву, є бюджетна і ніколи не буде там багато грошей для оздоровлення наших людей. Все-таки більше працювати з нашими підприємствами, з нашими підприємцями. Тим більше, ну всі ми знаємо, що рано чи пізно кожного постукає десь у двері хвороба якась, не дай Бог. Ну але воно таке, це таке наше життя. І, напевно, зі скрипом, але б допомагали. Я би хотів, щоб більше, можливо, над тим питанням працювали і по облаштуванню дороги, по облаштуванню стоянки в лікарні. Я бачаюсь, так десь приїжджаю, там вже і роз'їхатися не можна, ну, тому що вже така у мене віспік у цьому питанні, що треба заїжджати. Тим більше десь загородити, десь, ну, дорожнє покриття деякі підремонтувати, тим більше, якщо ви кажете, що дахи десь течуть інші. Ну, я би сказав, що більше треба приділяти увагу якось комунікації з нашими підприємствами. Все-таки якісь доля коштів все-таки була. Тим більше, колись залучалося питання, я знаю, що от терапії сказали, кімнату хочете, щоб була нормальність. Там, ну, приходилося і був на РПЗ давати долеву участь на те, щоб десь влаштувати якісь палати нормальніше, щоб це так і зараз працювати. Сьогодні був представник директор бізнес-центру, одне з питань можна було сказати, і тим більше ми розглядаємо на кожній сесії їхні питання. Але допоможіть нам у цьому питанні. Звернулася генеральний директор, звернувся голова. Ні, ну то можна, ну я би не хотів в ефір це говорити, любі питання розглядати, по-різному. Ну, ми можемо тобі сказати,
виконавки, я спілкувалася з їхнім керівництвом у Києві, ми говорили по медичній частині, де вони готові подавати, ми проговорювали за персонал, ми над цим пропрацьовували, яка участь наша, десь вони готові вкладатися в ремонт, це проговорювали. На рахунок благоустрою, так, у нас робляться стоянки, але це не асфальтовані, це не бруківка, це зараз завезення щебеню, ви не звернули увагу, тому що не дали розмітку ще. У нас зараз будуть ставитися вказівники по території, де знаходиться. Ззаді корпусу поліклініки, там втрамбовано, знесено зовнішній шар грунту, ми його вивезли родючий і засипали там щебенем, там ще є одна велика стоянка. Крім того, гаражі, де в нас вони вже є акт, щоб вони не є непридатні, і ми також хочемо зносити, зараз працюємо документацію, де теж будемо робити стоянку. Крім того, постійно ми працюємо з підприємцями, де вони нам завозять щебінь, і ми самотужки, ну я називаю це самотужкою, ми не вкладаємо грошей, це тільки йде комунікація. Ми з ями, які в нас є, ми засипаємо. Ми зараз влаштовуємо світильники, вже поставили, буде підключення загальне, де на території у нас буде освітлюватися. Запалати. З палатами, з підприємцями я розмовляла, запалати, але постійно є такі нюанси десь, як з підприємствами, так і з підприємцями десь окремими малими. Ну, принаймні, з п'ятьма, які пообіцяли, що будуть робити. Я не можу їх уже настільки підганяти, що на завтра, ну, буде сюди є якісь нюанси. Але оце, що ви проговорили, дійсно, ми працюємо, і кожен з нас, так як в нас є стратегія і робоча група, не одна я, звісно, працюю, в нас є команда, з якій кожен в своїй десь сфері шукає стейкхолдерів, які ми були взаємо. Я би вам сказав, що це не якісь зауваження, це пропозиція. Я порівняно з тим, що було десь 5-10 років, багато зроблено. Я вам скажу, в лікарні треба дати належне і підвальне приміщення, і інші приміщення досить так багато зроблено. Правда, один має, знаєте, який нюанс і мінус? На своїй совісті. Коли здавали лікарню, покійний Михайло Васильович, як його? Вишеньов. Ні, це що тут у нас був підрядчиком. Далеко. Михайло Васильович. Він був вже генеральним підрядчиком будівництва лікарні. І так скоро вже робили операційну і інші на другому поверсі, знаєте. Найвища ступенька більша, ніж по нормах. І все, коли зайду, згадую, ну, думаю, все-таки треба було заставити, переробити. Але вже не було часу, просто відкривали. От зверніть увагу, що є ступенька. Кожен раз, як заходиш, лікарню то звертаєш. Вона перша ріденька, а остання ріденька ногу перекидає. Маємо інклюзію, ми маємо стрічки, ми тут мучимося над тим, як ми маємо це чи кожну ступеньку помітити, чи ті великі, як людям показати, що вони є. Особливо є ліфти, які теж зроблено. Переробити сховище. Так що зроблено багато. Дякую. Так, вони крім того, але вони зробили свою стратегію. Не працюють. Так, потім вже вони інтегрували десь у свою стратегію, у стратегію громади. Але, Олю Колега, там бачу в бюджеті є за бронхоскоп, так? Так, є. Ну, це докаже ще раз, що ми працюємо із обласними депутатами також, тому що два укриття, які в нас зроблені, це завдяки обласним депутатам, вони лобіювали десь наші інтереси. Також ми зараз попрацьовуємо щодо третього укриття, яке знаходиться в стаціонарному корпусі. Ми надаємо проєктну кошторисну документацію, щоб вони нам також виділили кошти. Допомогли, посприяли для укриття стаціонарного, бо там воно жахливе, ми своїми руками то, що зліпили, то і маємо. Але я думаю, що все буде нормально, що десь буде бронхоскоп 550 тисяч виділено. Ми коли проговорювали, ми зобов'язалися дофінансувати, бо нема такого бронхоскопу, що 550 тисяч коштувало. Звісно, ми зараз шукаємо десь то, що потрібне нам, а не то, щоб купити на ті гроші.
бо ми так мусимо в якості бути впевнені. А яка його ціна? Є залежно який. Якщо до нашого колоноскопа, фіброастроскопа, то він коштує 1 400 000, отак. Але не розглядаємо зараз, що буде мобільний, тому що треба для реанімації, для санації бронхів, для надання допомоги. Ми не розглядаємо його як повністю, як діагностика, тому що дуже мало обстежень є на бронхоскопії, бо це не дуже приємна процедура, і таких пацієнтів не є так багато. Тому ми будемо ще просити на дефібрилятори, ми постійно з ним працюємо. Я все хотіла, Ольга Миколаївна, динаміка у вас дуже хороша, видно 5 пакетів, це багато за 2 роки додалося. А чому ви не написали про амбітні плани кластерної лікарні? Не подали в стратегію громади? Це дуже важливо. Це, бачите, так ви класно не є. Ну, то просто... постійно є в ризику. Ми розуміємо, що ми не входили в плани Миколаївської області. Це ж такі ваші праця, така велика праця, Ольга Миколаївна. Треба вигляджувати. Ми не можемо світа отак, знаєте, хвалитися. Тому стараюся це десь так подавати, що це... Так, це наше досягнення, бо ми якось доказували територіальністю, показниками якимись, але ми розуміємо, що ми не є планами і завжди на нас будуть дивитися прискіпливо. Тому, якщо хтось вже це заслужив, бо він є у списку, бо він цей, то ми постійно маємо щось доказувати. От зараз показники пологи, показники інсульти, ми постійно веземо з тими показниками, цей. Але поміж того ми є більш видані, ніж та ж сусідня Калузька лікарня, Рожнятівська лікарня, бо в нас всі працівники нормальні і якось активізувалися і працюють на лікарню. До прикладу, скажу, що в нас одних із області, із двох закладів, ми є другий заклад, який має систему кнопка. Кнопка це є, коли якась консультація терміново потрібна, лікар екстренки нажимає кнопку, у лікаря, якому передано в відділі телефон, але ми визначаємо самі ті відділи, прибігає лікар, він має певний час, ми це контролюємо. Мені в п'ятницю поступила пропозиція, я їду на Public Health завтра. Приїжджаю в суботу, і мені поступила пропозиція презентувати наш заклад на Public Health, як один із, чим нам допомогла кнопка із таких, що ми один із небагатьох, які працюємо над сервісом. Це вже про що говорить. Просто в нас немає другого район, то питання взагалі би навіть не стояло про кластер. Ми би так само були, як Калуш. Але оскільки ми долина, то ми виборюємо. Але ви молодці. Про це треба декларувати, що ви молодці. Реклама. Хай похваляться люди. Питання? Підтримуємо. Дякую. Так буде. І тримати далі. А чому первинка не прийшла? А не знаю, я всіх дав оголошення. Ні, ми бачили курси. На виконкомі. Все, щасливо. Дякую. Будь ласка, до сесії. Дякую. Шановні пане, оскільки я просто визначив десь якісь такі певні напрямки, я розумію, що зараз далеко не найкращі часи для фінансування всіх інших експериментів, але саме основне це є безпека і тепло в закладах освіти. Була безпека, зачеплені будинки. Укриття. Якісь певні кроки зараз ми вже зробили, трошки просунулися, ви знаєте, що було виділено депутата, це що, велика вдячність 500 тисяч. Ці 500 тисяч, ми домовилися із архінією, дирекцією архінської гімназії Підбережської, що ми даємо матеріали, вони спільно вчителі, батьки, технічний персонал роблять роботу. Матеріали вже виділені по обох. Роботи почались, і я думаю, що буквально 2-3 тижні, максимум 4. Тема Підбережжя і Архіні, вона буде знята. Чому? Для нас це важливо, тому що там, знаєте, баланс був. Відкриють, не відкриють, дадуть дозвіл на дистанційне навчання, але Віктор не розуміє, де дистанційне навчання. Його по якості порівняти до звичайних
уроків, коли ти не бачиш очі дітей, коли ти можеш в будь-який момент відреагувати, це є таке. Наступний крок, який ми зробили, виготовлена проєктна кошторисна документація по 5-му ліцею. Що воно нам дає? Значить, ми хочемо дві тури зробити, ви знаєте, що там в ліцеї появляється 1,20 м, 1,30 м підвалів вже є. Треба 1,80-1,90 см вибрати. Фундамент дозволяє, бо там три блоки стоять, ми робили аналіз три блоки. І в нас би було, якщо ми беремо одну частину, ту з правої сторони від дороги, від Грушевського, значить ми маємо укриття на 450 дітей. Що це нам дає? Це дає нам 206-208 дітей, які є у 5-му ліцеї, і ми можемо залучити 250 місць, віддати під 4-й ліцей. І 4-й ліцей вже, якщо навіть оце наше ті укриття без, ну що зараз є на перших поверхах, заборонять, ми все одно на дві зміни можемо переводити цей заклад. Для мене це дуже принципово, тому що вирішилася зразу проблема до закладів. Крім того, ми переробляємо проєктно-кошторисну документацію двох майбутніх наших, теперішніх і майбутніх наших ліцеїв. Це науковий і шостий ліцей. Має бути аудит. По-перше, чого ми це робимо, щоб вона була у нас готова? На обласні програми ми можемо вийти. І можемо вийти, крім того, має бути аудит, приїхати. Ви знаєте, що власна рада затверджує ці ліцеї. Має бути комісія, яка приїде і має визначитися певні кроки і етапи, що вони можуть в цьому зробити, тому що вони кажуть, що ці ліцеї повинні бути і матеріально, і ці мають бути одинакові, незалежно, чи це є в Києві, чи це в Львові, чи в Долині, чи там в іншому населенні. Тому, якщо у нас будуть ці документації готові, десь є можливість прокати першу чергу. Що лишається по укриттях складне? Ну, дві речі. Ну, по-перше, це Рощинський ліцей. Це наша сама болюча така зараз. Побудувати ліцей там на цих дітей, які зараз є, це приблизно виходить 8-10 мільйонів. Модульні ставлять, термін виконання, документацію, вони все. Чи можемо ми зараз виділити цю суму? Ну, дуже важко сказати, тому що це не скажу. Вони, правда, ще є, я по програмі, там була європейська програма укриттів, і там було сільські, мається в виду, заклади освіти. Вони увійшли в десятку. Має бути 4 фінансування. Поки що проєкт з спонсорами якесь щось там заглохло, але вся документація нам зроблена, подана. Що вийде з цього важко зараз сказати, тому що ви бачите, нічого становного певного немає. Наступне, що в нас таке важливе, це є... Ігор Іванович, ну зразу по укриттям. Скажіть, ви озвучили тих 500 тисяч, так? Так. Що ми тоді в програмі прийняли. Так. А ви вже кошти отримали по бюджету? Дивіться, ми вже отримали кошти як? Ми отримали кошти, витрачаємо зараз на 80 тисяч. І 120-200 тисяч на ці два заклади. Дивіться, діло в тому, що коли ми приймали, тоді пам'ятаєте, ви мали до 1 жовтня подати пропозиції щодо використання тих 500 тисяч. Через то вам тих 500 тисяч просто лише на виконання тої програми і не передали. Зараз вам уточнює бюджет. Дивіться, ну трошки не так. Нас було сказано розробити проєктно-кошторисну документацію і визначитися, з черговістю чого ми будемо. І та подати і свої подати пропозиції. Так. Іванович, подивіться проєкт рішення, саме подивіться. Правильно, будь ласка. Термін вже сплив. У нас все одно тут немає проблем, є подана сильно. Завтра засідання, післязавтра, засідання бюджетної комісії. Якщо там виникає, то підніміть на засідання бюджетної комісії і подайте зразу свої письмові пропозиції, щоб з ним виникало. У мене два питання такі, Ігор Іванович. Є ще один. А, добре, добре, якщо ви... З вашого дозволу, це велика галузь, я чуть заберу, може, якщо більше часу. Тому і вражатись не буде. Ні. Ну, ви розумієте, сьогодні у нас було засідання, ви знаєте, Віктор Васильович проводив по підготовці до зими, у нас багато було там дискусій. Значить, в чому я бачу такі от у нас виклики? По-перше, я звертаю увагу чергове, що у нас
колись котли були, ті котли, які в нас зараз є по закладах освіти, в середньому 15 плюс років, деякі є вже 20, 22 роки, 18 років, і вони мають властивість самі непотрібний час виходити з ладу. Тому я дуже хочу на наступний рік, щоб була затверджена програма заміни котлів. Щоб це не залежало від того, хто є начальник управління, чи які депутати є, просто повинна бути програма. І ми знаємо, починаючи від найстарших котлів, тому що в один прекрасний момент, коли у нас може виникнути форс-мажор, нам буде дуже важко свої проблеми вирішити. Цього року ми хочемо, плануємо замінити котел у Яворові. Там ціна питання десь вперед, так 100-110 тисяч котла. Також з Віктором Васильовичем ми робили об'їзд, були в Лопінці, в Грабові. Ви знаєте, що там в цих закладах суто опалення електричне. Якимись генераторами потягнути там це взагалі нереально. Тому розглядається варіант, щоб два котли, тобто одна модульна котельня і один котел, діючу у Грабові, та що колись була котельня на дрова і на вугілля, це було те, як резервні котли. Якщо у випадку відключення світла на там, день-два тиждень, виглядають такі варіанти, щоб ми могли за допомогою генератора запустити і прогріти, щоб діти могли навчатися. Тепер наступне, що мене це турбує, це дуже, і сьогодні знову я на виконкомі піднімав це питання, це терміново нам потрібні автобуси. Тому що, чесно скажу, цей вересень був дуже важким. У нас додавалися ще підвози на захист України. Так. От. Це що означає? Це означає, що із практично всіх закладів наших ліцеїв я повинен підвести до опорного цього нашого закладу по захисту України 6-го ліцею діточок. Їх треба привезти, їх треба відвезти. Коли я відправив автобус на Велику Тур'ю, Оболонський шофер прийшов до мене і сказав, каже, чим я так проштрафився? Я кажу, а я ні, ми кажу, хороші, а чого в інтернетую відправити? Розумієте, чесно, ситуація, я сьогодні сказав, нам потрібно вже негайно два автобуси. Малотур'янські одне завезли, зараз збираємо докупи. Двох ми завозили майстерів, сказали, що вони ремонтувати не будуть, вже нема що ремонтувати. Розумієте, це дуже велика проблема на сьогоднішній день. І ви розумієте, що це безпека дітей. Ми не відправимо дітей наповнений автобус, збитком забитий. Наступне, що нас дуже турбує, це комп'ютерні класи. На превеликий жаль тих коштів, які ми зараз отримуємо, ви розумієте, ми зараз боремося, основна наша боротьба – це заробітна плата. У нас немає ніякої матеріально-технічної бази обновлення. Тому ті комп'ютери, цього року ми закупляємо комп'ютери на ліцей номер 4, це що ми могли своїх власних коштів десь трошки вирвати, виділити. Тому це закупляється. Чому там? В четвертому, тому що ми там проходимо олімпіади. І ми цього року ледве провели цю олімпіаду, тому що ці комп'ютери вже, що у нас є, стоїть. Наступне, колеги, це є в нас обладнання для харчоблоків. Хочу сказати, це теж дуже важлива проблема. Розглядаю два варіанти. Радимося, ще хочу поїхати подивитись. Є дуже цікавий такий варіант, як харчовий хаб. Значить, що це означає? Що один підприємець обладнує, тобі ще під нього зараз держава, ну, програма Зеленського виділяє кошти. Це значить створення одного хабу, такого, що там повністю готується на всі, наприклад, міські для старту, на всі міські заклади готується їжа. Чим це плюси, які плюси дає ціна? Ну, саме перше те, що такий великий хаб, він може бути забезпечений генераторами, які не будуть залежати, бо у нас страшна проблема, особливо були такі виключення, ви пам'ятаєте, по 11, по 12 годин, садочки, школи, це справді біда. Ті люди в 4-й, в 5-й годині ставали, бігали по квартирах, розумієте, приносили це все, ну, виходили так, як могли, тому що кожен хоче працювати і хоче посмати заробітну плату. Тому ми розглядаємо такий хаб, якщо він був створений, приміщення, підприємець, який вийшов на тендер, і забезпечено харчування, нам би це дуже спростило наше життя. Тому що в нас би з 8 до 9 години чи до 9.30 давалися замовлення,
і розвозка. Воно вже працює в великих містах, це вже втілено в життя, чи вдасться нам. Якщо нам це не вдасться, значить там треба дуже досить багато обладнання замінити. Це холодильне обладнання, це, в нас, розумієте, деякі холодильники, при тому світлі, яке зараз є, вони просто з'їдають нас. Тому я рахую, що це теж дуже важлива така ділянка. Ну і останнє – це термомодернізація, розумієте, це складне питання. Дай Боженько, аби в нам 4-му ліцеї все вийшло, розумієте, і ми побачили ефект, результат. Наступний у нас десь Тяпча ліцей. Чому Тяпча? Не тому, що там Іван Іванович наш профільний звіт. Тут проблема зовсім іншому в тому, що там оця система, яка є, вона нас просто з'їдає з потрохами. Великі втрати. Так, там дуже-дуже великі втрати. Якщо, наведу простий приклад, якщо Литвицька школа, яка має 5 тисяч квадратних метрів, менше бере, вона бере десь 6 тисяч кубів газу, мається в виду, кубів газу, розумієте, то Тяпче 10 мала, зараз ми трошки скоротили, поставили котел, але 8 і особливо тепла того деяких так чути. Ну тому такі десь алеріки на наші напрями роботи, я думаю, які ми повинні рухатися. Так, в мене просто два питання. Я не зустріла в цій частині стратегії про два профільні ліцеї згадки. Ми просто про них не згадуємо, хоча ми розуміємо, що до 27-го року вони будуть. Ми подивіться, чому ми не згадували, бо це свідомо зроблено. Дивіться, чому ми не згадуємо? Тому що на нараді, який я був, коли формували цю мережу і це говорили за це, це має йти не з наших коштів. Ні, ми не говоримо про наші кошти, просто що на перспективу до 27-го ми це зобов'язані зробити, хоче не хоче. Ми мусимо в кінці згадати, що створення двох ліцеїв профільних в стратегії це 100%. Це є перше. Я не розумію, чого порахували. Який там термін має бути до створення? До 27-го. Ну, це якраз стратегія до 27-го. Три заклади області будуть стартувати раніше. Та вони хай стартують. Тому у нас 27-го. Чи можете собі навіть таке записати? Однозначно, що тут треба включити, бо це перспектива. На осередки забули зовсім теж сьогодні. Немає навіть згадки, бо його ще не могло було. Так, чого це треба згадувати взагалі? Ні, ну в принципі ще не могло бути згадано, бо ще люди не розуміють, про що йде мова. Ну ще не знаю, що робити з тим, і головне, що каже, що будемо робити. Там нас варіант. Удосконалювати, там же ж так само фінансування має. Ви маєте тупо захисну Україну? Ну, а як є? Ну, так. Якому напрямку? Автобуси те одне, ну, саме наповнення. 200 тисяч, готуємо рішення на сесію, просимо, хоча б мінімально обладнати і працювати, плюс дали співфінансування 73 тисячі 5%, і на 1 478 000 ми повинні отримати обладнання з області для цього посередку. Я думаю, що ми на 1,5 мільйона отримаємо. Дай Боже, як би то було. Ну, бо я собі теж записала, що навчальний полігон. То буде. Мережу віртуальний. Так. Віртуальний. Явно. Нормально. Ну, без змін. Мій син був у уявному, так, але їх возили потім на Єврівський і показували, ну, це, як бігати, що робити. Це вже потім, як призовуємо. Ясно. І, Ігор Іванович, в мене питання, звідки взялося 41 заклад освіти? Ви два рази додали заклади, тобто 7 тих дошкільних відділень ви назвали закладами. Ну, в нас 34. 34, бо тоді треба й додати всю початкову і всю середню. Ну, 34, я все собі рахувала, що в нас 34. І все решта, ми там сезон, дай Боже, щоб був мир і нас буде кошти. Я записую вам. Коли ви будете. Я вже записав це. Слушні зауваження приймаються. А ще по цьому рішенню ви так нічого не зробили? Поки що нічого, я буду на друге, буду ще раз говорити і будемо на другу сесію обов'язково, ми мусимо це зробити. Але, Віктор, ваше бачення цього питання. По чому? Ну, по Тяпчі. Ну, я все-таки десь вважаю, що ми повинні
винести на сесію. Про тебе, ага, дійка. Ну, я підтримую тоді Ігоря Івановича. Про пониження ступеня. Ну, раз немає дітей, є 9 класів, а ну, цей рік штати мусять бути, звичайно, так як до ліцею, бо тарифікація пройшла, а профспілка буде захищати і буде правильно робити. Що там захищати? Там ми спеціальний прецедент робили, щоб знову був тут то, що ми хочемо. Я не знаю, хто це таке продукує. То дивіться, я... Ну, то до кінця року, а на що є якісь заперечення? Ні, нема заперечень, але я за природній шлях. Це правильно, коли йде природнім шляхом, що без, що когось заставляють. Бо я, наприклад, проти, щоб тростяни перепрофільовували до 27-го, тому що ну, возити 30 дітей – це багато, нема чим. То діти розв'язуються разом. Ну, а коли йде природнім шляхом, тому треба без опору, без нічого підтримувати, директор подає. Я просто... Я просто не бачу взагалі, ви знаєте, в 9 класі є 6 учнів, в 8 класі є 6 учнів. Це ще чим вони є? Ні. Ну, я вже проводив уроки. Я радий. Хто ви знаєте? Тобто, це ми рахуємо 25-й, 26-й. У нас навіть теоретично в них не може бути вже. Ніхто не заперечує, все одно це прийдемо 1 вересня 26-го року. Ну, ви розумієте, що штати, ми не можемо тримати штати ліцейні, коли в нас немає ліцеї, коли в нас 20-го ліцею. Не треба так казати. Ну, ви бачите, у нас все про сорочку, знаєте, я за колгосп, але не цьому. Та звичайно, бо колгосп не правда, наш нам колгосп створює, от як негативно впливав на розвиток економіки, чого ми цього податку затримати. Знаєте, важко сказати, що впливав, чи колгосп, чи зараз фермерське господарство. Ще які питання по освіті? Так, вже фактично обговорюємо. Все, Ігор Іванович, тоді дякуємо вам. Дякую. Я зайшов до Золотопіду, добре? Так, будь ласка. То, що в нас є? Є у нас відділ надзвичайних ситуацій безпеки і енергозбереження. Андрій Мартин, є 10 проєктів. Познайомий, будь ласка. Ну що, Тетяна Васильівна, давайте, кажіть, що у вас. Я Мартина сказав, з нього безпеки. Ну якщо Таня поспішає, давайте це таке дама, може ми зробимо її виключення. Було розроблено відділ містобудування, технічне завдання, це є номер 33, виготовлення містобудівної та проектної документації нове будівництво малої об'їзної автомобільної дороги від вулиці Нафтовиків до вулиці Обрізки в місті Долина, то за вашою пропозицією. Тут, звичайно, є все описано добре в проекті, по цифрах. Кошти передбачені з 26-го року. Ми так обговорили, це реалістично дивимося на ситуацію, 810 тисяч гривень. Є там існуюча колія, ми той варіант розглядаємо, від вулиці Нафтовиків є до фабрики існуюча колія, швидше за все, напевно, по ній пустити, там є насип існуючий, тому що та, яка запроєктована в генеральному плані, іде там дуже по рельєфу. Це таке попереднє. Тому необхідно все рівно буде починати з містобудівної документації, навіть найперше геодезія і геологія. Ну, і ми так орієнтовно таки прикинули суми. Тетяна Васильівна, а скажіть, будь ласка, 810 тисяч – це тільки бюджетні кошти? Так. Ну, я в один час проговорював, що навколо об'їзної дороги тут певні земельні ділянки. Десь, напевно, потрібно заправочну станцію. Десь, напевно, якийсь готель потрібен. Інші. Так, якщо б взяти, показати дорогу і в той же час земельні ділянки і дати їх на аукціон, і ті кошти спрямувати на будівництво дороги. Це ж нормально? Хоча, в принципі, в самих ми писали там бюджетні кошти та інші кошти. Так, ми всі джерела. Ми всі джерела, в принципі. Там не є обмеження, нема обмеження, що тільки обов'язково. Тобто, як це почати, щоб то зрушити з місця, можливо, оце питання? Не чекаючи 26-го року, а все-таки, що треба? Якийсь план, детальний, інші питання. Тому що треба інвентаризацію самому зробити. Богдан, дозвольте я скажу, з яких я виходив скоріше не з технічних, з економічних питань, враховуючи те, що нам пріоритетно треба побудувати дорогу на Велику Турю, зробити дороги на Грабіон, це об'їзна дорога, почекаю, повірте мені. Тому що зараз нас люди не зрозуміють, коли ми кинемо кошти. Ви мене не почули, будь ласка. Велика Туря потрібна дорога, на інші потрібна дорога, тут потрібна
створити програму таку, я ж кажу, щоб можна за рахунок тих земель, що навколо цієї об'їзної дороги, виставити на аукціон і створити якийсь фонд, щоб туди ті гроші заходили. Акумулювати кошти. Так, да, і воно скоро не буде. Це ж воно треба, щоб аукціони пройшли, щоб інвестори знайшлися. Це, от я навіть ставлю питання, що можливо десь якась доля бюджетних коштів може бути на документацію, а решта все. Я ж бачив все в Бориславі, як це зроблено. От хто може під'їхати, там досить нормально. І за таким, от зараз Трускавці обізначили, через Модель чи хто знає, також питання. Виставили ці земельні ділянки, вони продаються, що там буде, вже видно на схемі, що там має бути готельний комплекс, там ресторан, там заправочна станція має бути. Людям, ну це ж виставляється на аукціон, купляють і в той фонд гроші поступають. Можливо, там все-таки попри індустріальний парк, так само в майбутньому, якщо будуть викуплені земельні ділянки, там, інвестори, вони теж можуть. Це котра, я перепрошую, це котра, та що має йти через Волехів, там де місто? Ні, буде це на автовиків, знаєте, які хотіли через навіть поліцію. Я знаю, поліція. Там є поворот. А вихід там, де буде біля фабрики? А вихід якраз оцієї, що пропонується, бо згідно генплану йде попри індустріальний парк. Згідно генплану. Перед індустріальним парком. Далі на Малу Турю і на Болоні. Вона проходить на... Вона виходить на Обліски, на Р-21 вона виходить на вулицю Обліски. Але мова йде її пустити також до фабрики, тому що до фабрики, коли заходила Квалія, вона вже розібрала її, але немає, але насип лишився. Насип є. Тетяна Олександровна, оце треба якось детальний план рушити. То якраз ми кошти на детальний план території передбачаємо, а в загальному то треба якісь дивитися або проекти писати, або дивитися перспективи дійсно розвитку території тої. Єдине, що там рельєф, то треба таке ще питання то дослідити, бо там реально дуже рельєф, там такі яри пішли. Має бути цілий комплекс. Яри пішли, я знаю, що навіть будівельники, які будують багатоповерхові будинки, вони не мають землі. Вони готові засипати. От хіба таке? Я не знаю наскільки, а це якщо ми колись знайшли землю на компресорну станцію засипати, знаєте, берег зрізали, то так само там можна знайти ці питання рішення. Так. От давайте, а детальний план, це коли можна? На наступний рік можна це? Знаєте? На детальний план це ж не багато коштів. Можна. Там єдине, щоб його навіть розпочати, ми би робили геологію, але можна, звичайно. І ми, я ще що зараз дійдемо, ми до пункту розроблення та внесення змін у містобудівну документацію, у нас є технічне завдання номер 48. Бо вони такі пов'язані, ці питання, бо ми передбачаємо кошти на 25, 26, 27 рік. Це те, що ми можемо, ми зараз, я так що всі, ми не можемо робити нові генплани, тому що законодавець нас обмежує, ми можемо робити генплан тільки в складі комплексного плану просторового розвитку. Але зміни до генплану ми вносити можемо. І зараз з таким старостами я спілкувалася, є проблеми з кладовищами. Є в Солоків Якубів, також знаю за проблему у Рахині, і також знаю, Малатуря взагалі там навіть і немає де передбачити. Бо то десь через той добре комплексний план, бо деяке є село, яке має більше території, де можна поставити кладовище, а є, яке немає, тобто десь можна ці речі об'єднувати. Але якщо десь не буде коштів, ми розуміємо, бо комплексний план – це дуже велика робота і дуже великі кошти, то хоча б, а питання стоїть гостро. Наскільки я знаю, Солоків, Якубів, староста наполягає, що питання стоїть гостро в кладовищі. Тобто там є, де? Там ми не в території, а справа в тому, там не передбачено. То кладовище, яке є зараз по генплану, воно вже все, воно вже добігає кінця. Тобто, треба робити повністю в інакшому місці. Ми вже навіть проговорювали, навіть знаємо, які місця. Повністю в інакшому місці треба робити кладовище, повністю окремо нове відкривати. А це треба робити на нього повністю документацію. Тобто і ми мусимо теж це робити на, ну, в 25-му році обов'язково зростання чіпати, бо тому що так. І, але в нас звучить, у нас є окремо розробка. Почали з дороги, заїхали кладовище. Я не за то, я за те, що в нас є в загальному
загальна сума передбачення на розроблення містобудівної документації, розроблення, оновлення, внесення змін. Ми не роздрібляли назву документації, ми писали загальну, тому що сьогодні одна проблема. У 25-му році мені скажуть, Таня, треба знову робити там такі-то ми зміни. Ми можемо писати, що тобто, на 25-й рік розробити що? Детальний план території. Ну, найперше там... Добре, я відтриваю. Тут можна тут змінити технічне завдання, якщо наполягає, що робити в 25-му році. Можливо, просто технічному, не з 26-го року, бо тут якраз розроблення містобудівної та проектної документації, а можна ще в 25-му році. Тобто, технічне завдання номер 33, в технічному... Так, перенести з 26-го року фінансування на 25. Технічне завдання номер 33. Так, далі, це прийшло питання, що далі? Також у нас, ну, за містобудівну документацію у нас передбачено кожен рік, навіть записано на 24-й рік 300 тисяч. Ми зараз розробляємо зміни до генплану міста Долини. Є укладений договір, проєктанти ведуть роботу, то мова йде навпроти озера та територія, як підніматися до церкви, з правої сторони ця дорога. Там була ділянка закидана ще давно в кадастр, коли сказали, що вже давно то питання десь пробувалося для будівництва багатоквартирних будинків. Там на тій території, так? Так, так, але вона така зараз заліснена, але там необхідно, ми вже подивилися, там необхідно обов'язково розробляти зміни до генплану, тому вони зараз розробляються. Добре, а там мережі всі близько, так? Дещо треба буде вести. Ну там є ініціатори, якщо пам'ятаєте, там з Туреччини, оце співпраця з Туреччиною, так. Оце зараз розробляється. Ну, тут на цей укладено договір, 300 тисяч ми використаємо до кінця року. Ну і на наступні роки теж передбачені кошти. Це на оце планування? Це на зміни до генплану, так. Ну і на будь-яку... Це на той один будинок 300 тисяч? Ну, це зміни до генплану, це на містобудівну документацію. То не один будинок. Там комплекс будинок? Там буде. Коло... там, де турки хотіли. Там, де турки хотіли, так. То 300 тисяч. Це ще повірте. Це ми знайшли найдешевших проєктантів, яких тільки погодилися. Мені казали 1 200 000 А що ви там хочете робити, турки? Багатоквартирні будинки будувати. Це там не можна будувати. Там не можна будувати. Мені розказують такий анекдот, що на тому місці, де зараз церква стоїть, мало бути, будинок техніки, 6-та школа і ще деякі об'єкти. Коли зробили геологову розвідку, то виявилося, що плесо на тому місці більше, у півтора рази, ніж плесо озера. Тобто озеро туди продовжується на тому місці. І підземне таке водосховище. І тому відмовилися в Радянському Союзі. Там мала бути будинок техніки і мала бути 6-та школа. Ви розумієте, об'єкти дуже серйозні. Коли почали будувати і довели це до цього, до нашого священника, він сказав, Бог утримує церкву. Бог утримує церкву. Але там починається будувати будинки, і воно буде навантаження. Знаєш, що далі буде? Це геологія. Ті, хто будинки зробили, геологія зробили. Змінилося за 50 років чи за 60? Звичайно. Змінилося. Витекла вода. Ну, там не дивлюся. Будинок має чи? Там вже один будинок похилився, ви не знаєте просто. То не так, що через то, що геологія. Слухайте. Через то. Там... Латний забудовник робив. Ну, дивіться, але тут тріщини нема. Тут рядом теж тріщини пішли, і Осиріс, і так далі. Так, то не обов'язково через то. Я на то слухаю. Так, я на то спеціаліст, я зараз більше техніка розвивається. Там забудовник робив той, що музей робив, не знаю, який робив на спорту. Так, ми вже покинемо, ми не будемо говорити. Так, я через то не хочу. Але... Добре, Тетяна Сильна, другий проєкт, ми зрозуміли, що ще? Безбар'єрність зовнішнього простору. Це теж таке обов'язкове. Безбар'єрність зовнішнього простору. Це зараз взагалі ведеться на такому державному рівні, моніториться, що ми обов'язково маємо створювати безбар'єрний зовнішній простор. Це пандуси, це є такі шляхи руху по вулицях, які є безбар'єрні. Ну, це є доступ для маломобільних груп населення, обов'язково. Ми, до речі, дуже постійно у нас моніторять, збирають дані по всіх структурах. Це постійно. Тобто, так, це постійно і в умовах війни.
І в умовах війни воно буде обов'язково, і це питання буде зараз дуже гостро стояти. У нас дуже багато поранених. І... Якщо воно дотепер ще якось могло, то буде дуже гостро і дуже моніторить, що робиться, які об'єкти ви зробили. І це обов'язково треба було прописати, звичайно. Навіть були з Міністерства регіонального розвитку такі рекомендації, що треба це було розбити по пріоритетах, я якраз на останньому озвучувала. І ми вносили зміни в технічне завдання, воно є розроблено. Тобто спочатку це є створення безбар'єрних маршрутів. Тобто ти по місту, людина на колясці, бо одне діло, що ну, зайти у приміщення, там ту ж міську раду, але ще до неї треба добратися якось по вулиці. Тобто мають бути такі безбар'єрні шляхи. Тоді зайти та. Тобто ця робота безбар'єрні шляхи, другі там пріоритети це є заклади освіти і до будівель органів місцевого самоврядування. І третій пріоритет це вже такі заклади культури. Тобто ось тако. Я по пріоритетах забито це з такого, що я робила. Ще таке завдання, то вже така часто моя ініціатива, хоча, можливо, не так сфера архітектури, це благоустрій шкільних дворів. В свій час закрито, я ж також навіть питання благоустрою садочків до шкільних закладів. Правильно, в свій час робилися по садочках, майданчики робилися, оновлювалися, є, можна навіть наглядно побачити, особливо по місті. А про школи ще так воно заштопорилося. От в школах двори зараз ну, не треба оновлювати, воно вже своє віджило. Я, ну, навіть біля мене є ліцей номер 4, я бачу там, ну, немає зараз, треба це питання піднімати обов'язково. Не забувати, можна думаючи про велике, не забувати номер 4. Прошу? Репліку про ліцей номер 4. 32 роки живу в долині і 30, і скільки десь, а де більше 43, так? І 35 років я завжди спостерігав, крім останніх 10 років, що в четвертій школі по стіну була збита трава на їхньому майданчику, де футбольне поле. Останні років 10 там комунальники приходять і косять. Бо на інтернатську ми тепер граємо. Не граємо. Я бачу. Щось не так активно, як раніше. Дітей немає чи немає пріоритетів? Саме коло 6 школи, то саме. Коли що ж там взагалі нічого не росло, бо не могло рости. Коли, але колись ми там проводили перші з райони, ще саме. А тепер? От зачепили школу, ліцей. А що там планується десь? Ну, велика школа, обдряпана більше, чи не треба. Історично бачимо. Де? В першій школі? Ні, оця інтернат. Як буде ліцей профільний в обласному утриманні, там все будуть гроші, інвестиції, будуть вчити всі дітей. Є це питання, чи ви теж вважаєте? Ні. Тут, дивіться, в технічному завданні номер 68 просто благоустрій шкільних дворів. Мова йдеться про всі школи. Навіть так передбачили по 1 500 000 на кожен рік. Тобто десь, я думаю, по пріоритетності. А що ви хочете конкретно? Москва, четверта школа, що? Та взагалі, спортивні споруди, я, наприклад, у нас навіть в свій час був розроблена схема благоустрою. Точно пам'ятаю, була по четвертій школі. Школа має дитина на вулицю вийти і навіть не має лавочки посидіти. Тобто вона має там мати якісь певні елементи, щоб вона там чимось займалася. Треба дитину з смартфона витягнути, ну то має таке бачення. А якщо там ну, немає, от вона виходить, немає нічого, то виходиш. Немає нічого практично. Такі ще ті лише безплатні зарядки на спортивних цілях. 5 секунд працювали, далі знов 5 секунд заряджати. Треба телефон взагалі забрати. Забирати, так. Я думаю, що колись треба буде забирати телефон. Проходять в школу. По Європі часто відбувається. Зараз от площадки всі освітлені, вечірній час бачу баскетбол, футбол, що не хочете, де десь по містах там діти займаються, дійсності. Шкільні двори, шкільні двори. Так, так. Обгороджено, світло є вечором. Так днем може після обіду не це. Стадіони запущені, коли всі шкіл, стадіони фактично запущені. Ну і турнікети вже всі старі, ну, от до любої школи підійдіть. Тані, треба оновлювати. Ще ви не включили дві школи, які мають огорожі в місті і треба обов'язково. Ну дивіться, тут замова йде. Я не писала, не прописано, які школи. Всі школи. Але огорожу обов'язково, бо це звісно. Норма, має бути огороджений. Поліціян сидить у школі, а огороджений немає, так? Всі ходять, хто куди. Ну, то я ж кажу, що поліціян сидить. Це обов'язково норма. Так, що ще?
А скажіть, будь ласка, от генеральний план. А ще розроблення, я зараз ще перепрошую, бо я десь зачепила трошки, а не цей. У нас пише те, що завдання стратегічного плану є розроблення комплексного плану просторового розвитку. За те, що я говорила, тепер законодавець прописав, що окремо генеральний план вже ніхто не може зробити, тільки в складі комплексного плану. Комплексний план – то є така дуже витратна річ, і бажано ж найперше для нього треба підоснова – це геодезична зйомка. Так як ми спілкувалися з такими львівськими геодезистами, для того, щоб зробити зйомку на цілу громаду, це треба тільки, щоб той безпілотник залетів 4 мільйони гривень. Я цифрувала ще плюс. Це тільки зробити геодезичну зйомку. Ну, тобто треба зробити раз. Yeah. Але це все рівно треба було зробити. Слухайте, у нас вже раз відбувалося геодезична зйомка. Ми робили трошки... провали і вкладки на... Ми робили ортофотоплан. І робили ми ортофотоплани під час вже тепер, але вже прийшов час, бо їх того прописали навіть який включає в себе і генеральний план. Він включає все, всіх населених пунктів. Прикреслення буде в складі комплексного плану. Тільки так. Він інакше не... Комплексний план я уявляю, які кошти потрібні. Комплексний план. Чи які особливості, які функції передані комплексному плану, те, чого немає у генеральному плану? Він показує ще загальну картину. Генеральний план, ну навіть зараз по селах, якщо ви побачите генеральні плани, на них не нанесені території поза межами населеного пункту. От є межа населеного пункту, і на тому генерал, і проектна межа, і на тому генеральний план. А оце між всіма населеними пунктами є територія поза межами населених пунктів. Це перше. По-друге, ми вже йдемо як окрема структура, територіальна громада, об'єднана, яка включає в себе населені пункти. Ми вже як одне є ціле. Тобто у нас в одному селі, та ж навіть ситуація з кладовищами, нема місця, де поставити. Але то ми побачимо, зато тут десь на межі двох сіл можна одне загальне поставити кладовище для двох сіл. І ми проблему вирішимо. Десь отакі моменти. Тобто, це вже ми йдемо як одне ціле, як громада, ми не є вже окремо собі села. Але ми обов'язково технічним завданням... Комплексний план, він передбачає собою загальну картину, я розумію, але його складовою є генеральний план. Я думаю, що можна виготовляти генеральні плани. Ні, тільки в складі. Тепер, добре, як це обов'язково має все разом виготовлятися? Так. Не може бути комплексний план, потім генеральний план. А все разом з усіма генеральними планами? Все разом. Ви в завданні на розроблення комплексного плану передбачаєте. От передбачайте, чи вам треба прямо на кожний населений пункт робити новий генеральний план? От чи вам треба? Чи у вас є досить новий генеральний план, і ви його включите в склад комплексного плану? Ви це передбачаєте? Скільки вартість оціночна така? Ну, десь 10 мільйонів, думаю, десь такого. До 10 може. Ну, це вже якщо буде геодезична зйомка. Але бажано, щоб... Я не познаю, навіть таку суму велику не закладала. Я заклала на
20, на наступний рік 5 мільйонів і ще потім 5 мільйонів на містобудівну документацію. Але знаєш, що відділ інвестицій і туризму зараз пишуть проект грантовий на розробку комплексного плану. Все-таки, бо тут тільки... Але це усі громади зобов'язані. Я думаю, що ні одна громада цього не може собі дозволити. Є, які дозволяють. Чесно, знаєш, що вони розглядають за досить великого, ну, кошарі. Найфранківський дорогий, ну, має хороше надходження, там, скажімо так, в рази більше, ніж наші. Ну, тут, я думаю, що... І в них видатки зовсім, навіть, такі речі, що ми собі подумати не можемо. Але реально для них це теж дуже дорого виходить. Нас... Тетяна Семенка, що генеральний план по Долині скоро не буде? Він в складі комплексного плану. Я надію, що його все-таки вдасться з грантових проєктів. Каже, генеральний план 2003 року, так? 2003 рік, так. Так він звучить. 12 серпня затверджений. 2003. Ну, то це перспективно, це не то, що зараз. Ну, та плани, генплани має строку дії. 21 рік назад. Але ну, генплан не має строку дії. І я вам скажу, він досить грамотно зроблений в свій час. Так, і... це ви його не порушуємо. Так, так. А ми так. Вже стільки напорушували, що вже його не пізнаємо. На той приймається закон, щоб його порушувати. На рахунок по селах є ще генплани набагато старіші. Можна питання конкретне. От, наприклад, беремо тяпцю школу, хтось взяв, забетонував, поставив стовпи і зіпсував цей майданчик спортивний, і далі нема руху. Хто це зробив і для чого? Тяпчу. На території школи. А ну приїдьте, подивіться. Ну хто є хто? У нас з благоустрою інспекція? А ремонт контролю? А то стопи такі капітальні чи це? Капітальні, це 80 кг, от бурові, напевно. Ну, але все рівно найперше є. У нас інспекція з благоустрою робить підпис, якщо. То я всіх питаю, всіх, хто до того причетний, розумієте, хто це зробив? Ні, може, що я перший раз, Але елементарно, робиться як? Якщо щось виявляється, так? Перше, де знаходиться це на території? На території села? Ну, я є староста. Є на території учбового закладу, є директор того учбового закладу. Той, хто перший має сигналізувати, писати на немає, ім'я міського голови, відповідно направляється туди чи інспекція, яка вивчає питання, чи в разі необхідності правоохоронні органи. Так має робитися. Ще скажіть, Тетяна, якщо тепер хтось виявляє бажання побудувати будинок в центрі Долини, то ми будемо вносити зміни в генплан чи в просторовий план? Якраз комплексний. Коли буде ми розроблений? Ми не маємо комплексний. Ми не маємо. Ви маєте на увазі, коли буде розроблений комплексний план? Ну, в мене просто питання на інші ідеї. Тут собі люди приймають рішення, будують серед міста будинок капітальну споруду. Я про капітальну. Її нема у нашому старому генеральному плані. Ну, так для того і розробляється детальний план. Добре, а як ми не керуємося старим генеральним планом? Нічого. Там є пляма, а вже коли забудова. Щоб ви собі знали, що... Є капітальні споруди, її нема. Є парк, є що, потім капітальні так з'являються споруди. Як? Для того якраз і розробляється детальний план території. Генплан показує вам, по суті, зону. От зона багатоквартирної житлової забудови. Це знаєте, я до чого веду? У мене таке враження, що це хороший детальний план для маневру. Ну, він мусить розроблятися, тому що у нас немає плану зонування, ми мусимо згідно законодавства. Може, вони вигідно комусь зараз це дуже мали зонування. Ну, тут якраз ці маніпуляції починаються якраз на розробці детального плану території. Але він мусить бути розроблений, якщо немає плану зонування. Ні, та я завжди був прямо. Ще які питання? По злідній смузі, я не зрозуміла, на якому вона етапі, де тих 300 тисяч, бо мене не тепер мучать. 300 тисяч – то якраз кошти, які пішли на розроблення проектно-наукової документації, якраз щодо зміни меж природозаповідного фонду. Так. Тому що там, оскільки є там територія, там є природозаповідний фонд, він зачіпляється, то якраз тих 300 тисяч. Ну, то що рік назад, ми ж нікуди не прийшли. Ми вже їх перевели. Оплатили. А коли документація? Договори виконані. Є документація. Добре, але... Потім та документація проходить погодження. От я не цікаво. Вона зараз на етапі проходження погодження. Коли в Верховній Раді вона буде, бо зміну виведення тепер
заповідного фонду, ви хочете по законодавству, хто приймає? Я хочу, як будете відправляти, скажіть нам, до якого... Будете супроваджувати? Ні, мені просто чекав. Бо я поїду за тих 300 тисяч євро, не раз нагадаю. Ну, ну а як? Рішення... Що з готелем? Друге. Рішення не поки що нічого, не зверталися більше. Ні за місто будівництва, ні за детальний план, території немає звернення. Немає, не поступали звернення. Поки що... Хтось тим займається, а ці оренди платять чи не платять? Треба то до земельників, то до земельників. Я так думаю, що там немає договору. Немає договору, ні оренди, ні платні, нічого. Ну дати дозвіл на виготовлення документації, правильно? Так. А договору, ну дивіться, затвердили. Затвердили? Ну, документацію затвердили. Ні, не проектну, не місто будівлю. Ну, земельну. А проект ми дали дозвіл. Довго розроблено, проєкт відбачили. А нас затвердили? Ні. Нас затвердили, але в Парижі, там було два колосові. Треба переглянути. Там було два, і було затвердження, бо вже все. Але по детальній плану території затверджено не було. Не було. Було тільки по проєкту відводу. Тобто. Може і було вже. Тому має бути... То все? Оце я освітянам завжди кажу, хто віддавав цю землю, от майте гроші. То всі, то в нас є такий орган, який називається колективна безвідповідальність. Ні, ми не голосували, Іван Михайлович. Ніякі сьогоднішні подачі ми не були, так знаю. Ми були на сесії, але ми не голосували. Добре, так, ще хто у нас залишився до міста цього архітектури, є питання? Ні, академію на який рік передбачили виконання? Та кожен рік, то та де? 24-25 тисяч, мені 200, а може? Зараз. 127 гривень. Ні, та градиція є, але я забула на який рік, бо я тут 200 сторін багато. 4 роки. Так, ну культуризм то буде скрізь був тих, де там допоможе на другому будівництво. Тенчні, так? Бо вона тенчня у нас вивчить. Ну це було передав, бо кошти вже цього року це пішли на 24,5 мільйона, 25,5, 26,200. Разом 4,200. А що півтора пішло на що? Ні, ну ми так собі встановили, що на 24-й плануємо десь витратити. А флашток ви не включали? Ні. А він вже будується? Ні. Ну туди якраз там угода і пішла. Ага, півтора мільйона на точно? Це то не стратегічний проєкт. Та як? То місцевого знаку. Це мав бути найвищий. Добре, ну, десь так поставили програму розглядання. Про хто ще далі? Давайте ну давайте, може, Любчик, він на питання надзвичайних ситуацій як безпеки. Так, я так коротенько. У нас є пропозиція по таких чотирьох проєктах. Перший проєкт – це підвищення оперативної готовності пожежно-рятувальних підрозділів. Ми його включаємо у стратегію, оскільки в них є своя програма профільна, вони приймають, вони зараз закінчуються в цьому році, і вони відповідно приймуть на 25-27 роки, на 2 роки. Комплексна знову буде програма. Фінансуються вони з вільних залишків, ця програма пожежників. В основному ми допомагаємо їм паливно-мастильними матеріалами, засобами такими матеріально-технічними, купляли форму, бойовий одяг купляли, допомагали з ремонтом цих в'їзних боріг, ну, матеріально-технічне забезпечення. Це ми пропонуємо включити в одне із завдань. І відповідно і прописуємо, що в них буде програма розроблена на забезпечення пожежної безпеки на території громад. І робимо розбивку по руках орієнтовну. Орієнтовні суми, які ми виділяємо по їхній програмі, тобто це десь 200 тисяч, 250 тисяч гривень на рік. Якщо є вільні залишки при виконанні бюджету. Другим пунктом у нас є створення підрозділу місцевої пожежної охорони у Гонкутурянському напрямку. Це питання вже давно обговорюється. Оскільки час доїзду наших підрозділів в долини, вважаючи велику відстань, ну, досить великий, і тому це питання, тим більше, що в нас немає жодного на даний час створеного підрозділу МПО. Вивоцька громада має вже створений вишку, у нас немає жодного. Це проект, в принципі, ДСНС. Якщо буде можливість знайти приміщення під гараж,
під техніку, тобто під одну одиницю. Тому що машини. Ці були визначені. Так, Тростенець, там де цей, там де колишня була, біля сільської ради, де була контора колишнього цього. Так. Воно вже принаймні визначено, але потрібно робити проєктну кошторисну документацію, відповідно ті всі. Якщо з нашого бюджету, то від нас буде співфінансування якесь, тому що там великі суми будуть. Це буде з обласного бюджету виділятися, відповідно, воно має бути у програмі, обласній програмі заведено. І в такому плані тоді вже визначатись приміщення, набиратись працівників, тобто це 4 людини, які мають пройти навчання. Це... А утримання хто буде? Утримання, ну дивіться, є різні варіанти. Місцевий бюджет, так, наш бюджет. Якщо утримувати заробітну плату, платити, так. В основному роблять як? Більшість громад роблять на основі КП, комунального підприємства. Так простіше і так. Ну, на основі комунального підприємства. Так, створюють або додають, наприклад, так як у нас комунмост, просто додають у штат, наприклад, 4 одиниці водій і 3 бойовика, 3 пожежники. Ну, 4-5 людей. Це другий у нас такий проект. Третій проект це у нас створення та облаштування двох поліцейських станцій. Це є проект Національної поліції, поліцейський офіцер громади, який у нас вже діє в місті. Але йде мова про територіальну громаду загалом. Ці дві станції поки що не визначені Національною поліцією, де вони мають бути створені, але кількість є. Ми так само пропонуємо їх включити в стратегію. Відповідно, є розбивка фінансування орієнтовно. Ну, це, напевно, так само буде Великотурянський напрямок, швидше за все, і, напевно, Лопенка, ну, Грабки, ці, що включені в нас все. І четвертий проект це у нас, що стосується ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій минулих років, це таке актуальне питання, це будівництво берегозакріплювальних споруд на річках територіальної громади, відновлення та підтримка сприятливого гідрорежиму цих рік. Це є, в принципі, кошти тут обласного екологічного фонду, орієнтовні. Від початку повномасштабної війни фінансування не було з екологічного фонду, тільки минулого року виділили для Косівської, Верховинської громад, там була ліквідація повені, там були серйозні такі наслідки, там виділили якісь деякі кошти. У нашій громаді фінансування жодного не було. Ну, будемо надіятись, запити ті, які подають нам старости, які ми знаємо, де є проблемні ділянки цих річок, тобто це Княжолука, це прибережні ці села Гошів, Тяпче, Підбереж, з тої сторони Манявка, де річка Манявка, Грабів, Лопінка, де була ситуація у нас в 20-му році повністю. Так. Ми їх подаємо, ну, все залежить від обласних депутатів, від їхнього лобіювання вже на місці безпосередньо, і ці кошти вже тоді виділяються. Тут практично нашого фінансування немає. Одне, що може бути наше фінансування на виготовлення проектно-кошторисної документації і відповідно експертизи, то ми можемо з свого бюджету виділити. А вже безпосередньо для виконання робіт тільки ці екологічні кошти. Проблема ну, давня і проблема дуже проста для вирішення. Був порядок проведення руслоочисних робіт. Зараз цей порядок не працює, рішення обласної ради. Є в нас, от, наприклад, у Княжолуці ситуація, де постійно русло б'є правий берег, а всередині є острів насип. Його просто потрібно, якщо б був порядок цих проведення руслоочисних робіт, його забрати, русло б просто підійшло до гори і, в принципі, не треба й проводити ті берегозакріплені роботи. Ну, на жаль, тоді, так як цей порядок діяв, там були певні зловживання, ви самі знаєте, ну, ті часи, і відповідно нового порядку вони розробляли, подавали це на погодження на Київ, ну, на жаль, на даний час поки що немає нового. Тобто залізти зараз у русло річки, це буде ну, кримінал. Так. Місто, комісія щодо річок. Оця комісія починала один проект щодо річки Саджана, саме найгрязніші річки. І так все стихло. То Саджавка. Саджава. Не Саджава, вона в нас так. Та стихло, тоді ще й була та сонячна Січ, який знімали той фільм. На жаль, двох хлопців з їхньої сонячної Січі вже немає. Загинули. Але так воно все і стихло. Питання. І далі зарязяли очисні споруди, як іде, і там грязно вже біля. Тобто це взагалі в цьому полях нічого там. З цим полях ми тоді ще безпосередньо вже давніше зверталися в екоінспекцію. Екоінспекція приїжджала, у них там були планові перевірки на уніплиті. Результати вони нам перевірки по уніплиту не надавали, оскільки то не наша територіальна громада, відповідно, у них там свої ці лабораторні аналізи вони взяли, там було перевищення, зрозуміло всіх
Я думаю, що стратегію вартувало би все-таки це десь зауважити щодо цієї річки Саджава, щодо екологічного стану цієї річки Саджава. Скільки ця комісія вже піднімала її? А територіальна наша громада? Ні, ну, вона починається на території Вигоцької території. Звідно, протікає через нас. Чому ми маємо вирішити ті питання? Ви розумієте, ми можемо делегувати їм. Та чекайте, вони вона на території нашої громади впадає в річку Свічу. Та йде за нашою громадою. Але забруднення відбувається на території Вигоцької громади. Ну, скажімо так, вона... Чи затяг перетяг? Напевно, 80-х протікає на території нашої громади. Та вона тут вони ще як зворували. Це раз відбувається, але щоб вирішити питання, домогтися того, щоб річка не йшла забруднення через нашу громаду. Може, та районна адміністрація якась займається? Як це записати? Можливо, так. Як записати в стратегію? Це екологічне питання. Не в стратегію, можливо, а все-таки звернутися з листом до Вигоцької, вирішити питання. Ми це рішали, писали, все завмерло, все стояло. Я кажу, просто шкода тих хлопців, які піднімали це, розумієш, і двоє вже просто не знали. Я не знав це питання. І це, ну, це болісне питання. Вони тоді фільм цілий зняли про те, як впадає. Вони дійсно займалися, поштовхувалися. Разом з Калиською в районі державної адміністрації екологічної... розробити заходи щодо зменшення викидів, але то не наша громада. Наша... Ні, ну, просто ми розуміємо, що основне забруднення Забруднення річки, забруднення річки Саджава. Ну, якому ми це давно вивчили? До речі, ну, ми всі знаємо, що це є річка, рахується в нас найгрізніша в Івано-Франківської області. І одна з найгрізніших в Західній Україні. Це там все мертве, там риба навіть живе. Там жаби не протове. Ну, може звернутися до обласної екологічної з питанням вирішення проблеми забруднення річки Саджава, яка протікає. Куди звертатися, інше питання. Стратегія ми можемо писати, вирішити питання. А оце вирішення питання, треба звернутися туди. Може передбачити якісь заходи, ну вирішити ми не вирішимо. Ну, Звернутися або звернутися в обласну питання. Ми не вирішимо питання, бо там стоять. Нема фінансування. Ну самі розумієте смисл там тих перевірок, ну що ви говорите. Там очисні сполучення, який може здійснювати перевірку, це екоінспекція. Забруднення йде страшне, просто забруднення. Пишемо вжити заходи щодо зменшення чи забруднення річки Сажа, а ви вже десь так пропозиції. Добре? Ви десь вивчите на основу. І мене ще одне інтересує. А от укриття у нас по долині, по інших. До речі, які відстань до укриття найменше має бути? Для дітей 100 метрів. Дивіться, ні, зараз вони внесли зміни, зараз у нас 500 метрів, до 500 метрів, тобто дозволяється. Було 100 метрів, зараз вони вже трошки... І ми перекриваємо всю територію десь, що є 500 метрів, чи є десь місця, де більше як 500 метрів. На все рівні питання дуже... Ми говоримо зараз за навчальні заклади, ні, так? Ні, маємо за всю територію. За всю територію. Громаду. Ні, ну, ну долина. Суто за місто долина, то якщо розібрати, якщо взяти розташування всіх захисних споруд, у нас є фонд захисних споруд, який включає ПРУ, протирадіаційні укриття, це такі як 7-ма школа, 6-та, УБР, плюс додається в нас найпростіші укриття, це є, мається на увазі підвальні приміщення, які в нас є по школах, плюс бібліотека, будинок техніки. Якщо взяти по карті, по місцю розташування, то, ну, в принципі, ми перекриваємо територію. А от бібліотека ви маєте на увазі тут центральна. Центральна бібліотека. А там та, що побудована компресом будинку, там теж є укриття чи ні? По чій бібліотеці на кінці на розі є? Ні, я говорю про центральну бібліотеку. А буде центральна бібліотека, де компресор? Ну, там є підвальне приміщення. А в районі газового управління є, там де базар? Де базар, у нас там казначейство, там проблемне укриття. Вони звертались до нас, щоб ми його взяли на баланс. Тобто воно не готове, його підтоплює там. І як розуміти, як ми можемо брати на баланс не готове укриття? Воно в них на балансі рахується. Зараз, наскільки він, мені відомо, він пропонує, звертається, щоб ми виділили йому субвенцію.
для ремонту того укриття. А там тільки у казначейство, у газоуправлінні немає? Ні, у газоуправлінні. І казначейство у нас є, і Хмельницького, це будинок, де у нас Гермес, цей будинок, 19-14, з тої сторони, там є дивальне приміщення, так. І плюс пошта, Укртелеком. Укртелеком на кольці. А ті споруди більш там будуються, то, ну, коли АТБ зараз будується? Ковчег, там буде та паркінг, там великий товар. Ну там паркінг буде швидше за все. Його можна використовувати так само, як найпростіше укриття, якщо дозволяють норми, якщо там стіни нормальні. Тому тишна територія долини перекрита, так? Так, якщо так, ну я кажу, якщо подивитися по карті, враховуючи... 500 метрів взяти. Враховуючи, якщо суто переухвати радіаційні укриття, то, ну, то ми не перекриваємо. А якщо ще ми зараз беремо ці підвальні приміщення, ну ясно, що вони всі не в ідеальному стані, ну, але по карті. Але якщо всі люди би бігли, то ми би не помістили. Всі люди би бігли з долини, ви маєте на увазі? Укриття. Дай Бог, щоб не треба. Чому постійно закритий нафтовик там по Грушевського? Вже кілька разів люди зверталися. Укриття там? Грушевського, це колишній цей, гуртожок. Ресторан. Ні, що ресторан? А там де укриття? Там немає. Там, ні, де на другому поверсі цей. Вони зараз там щось, якісь ремонти робиш. Ремонт? Щось, так, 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 ми щось там по-друге робимо. Ні, на початку, не зупинка, потім забули, а тепер пару разів грали тривогу. Сик Танчак там рендує, він там ремонт робить. Він ремонт робить. Там є підвальне приміщення. Є там підвальне приміщення. Там серйозне підвальне приміщення. І досить сухе, каже, що порівняно з іншим. Ну, очі сховище там. Так, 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 так. Добре, ще які є питання? Нема. Немає, дякую. Так, що ми ще залишили? Андрій. На розкинуться, я скажу, що проєкти, що ми запропонували до стратегії, вони є всі вписані в плані дій ставлення внутрішнього розвитку. Київська рада нещодавно прийняла в свою чергу то, що попало в план ставлення енергетичного розвитку, воно є розроблено на виконання угоди миру. Десь щоб тих показників, я розумію, що може тут трохи забагато написано, але ну, ми мусили, кажу, аби ми на ті цифри вийшли, мусили взяти певну кількість будівель. В ПДСРК трошки воно ширше, тому що це план до 30-го року. Тут ми частину перенесли і по утепленні, і по будівництві об'єктів генерації. Десь є вже нові проекти, які направлені на адаптацію до змін клімату. Це таке модне, що зараз і в Європі впроваджується. Це і будівництво острівків холоду по місту. Всі ви бачите, яке в нас жарке літо, як розпікається земля. Це є і будівництво фонтанів, і будівництво зелених зупинок ми передбачаємо. На то ми закладаємо кошти з міського бюджету, це в основному для того, аби ми могли підписати грантові заявки на, десь, на європейські кошти, тому що при любій грантовій заявці питання, чи воно у вас відображено в ваших стратегічних документах, і в планах, і в стратегіях, чи воно є. Що просто заявку ми собі не можемо написати, видумали це. Це має бути продумано, як передбачено в усіх стратегічних документах. Тому десь то все. Декілька проєктів є вже в роботі. То, що є навіть тут у стратегії, знаєте, по зіроксі ми вже забрали обладнання з Києва на 1 мільйон гривень майже. Там зараз треба чекаємо розпорядження Кабінету міністрів, щоб про передачу. Ми забрали ніби на матеріальне зберігання, а розпорядження Кабінету міністрів нема на про передачу ніби нам обладнання, аби ми могли вже перейти до встановлення. Робити проєктну документацію і встановлювати. Ваші проєкти, напевне, також знаєте, по «Укрнафті» у нас є домовленість, що вони нам будують дві сонячні станції на дитячій лікарні і на садочку «Золота рибка». Є вже рішення благодійного комітету їхнього, ми вже оголосили закупівлі на розробку ПКД. Четвертий ліцей, ви знаєте, на стадії погодження кредитної угоди. Це погодиться кредитна угода, тоді ми вже можемо якось планувати закупівлі, але це вже буде. Відколи, скільки нового часу триває погодження? Погодження, ну дивіться, погодження є міська рада. Ми всі виконали, ми рішення прийняли, направили всі документи. Так. Ми умови виконали.
Так, пішла на Міністерство фінансів. Міністерство фінансів перевірило всі наші документи, бюджет. Все нормально, там наш бюджет підходить під кредитування. Зараз до угоду погоджує міська рада, Міністерство фінансів і Міністерство розвитку громад територій. Скільки, ви бачите, Мінфін нам протримав більше місяця документи. То є міністерство, там нема таких строків. То тепер зробимо кочка. Зараз вони є в нас в міській раді. Світлана Мельянівна є підписант. З боку міської ради, як начальник фінуправління, потім йде на Міністерство розвитку громад, потім на Міністерство фінансів. До кінця року це має бути, ця робота має бути зроблена. Бо що бюджет оцінювався за 2 тисячі, ну, за цей рік, за попередник. Не затягувати з тим процесом. Попробуйте з тим папером через міністерство пройти. Так, ну, скажу, з міністерства трошки воно... Хоча є створена група підтримки проєкту, там ходять люди з міністерства, ми маємо, ну, комунікуємо з ними, що вони нам десь трошки допомагають, тому все одно, але все одно це. Бюрократія, вона трохи затягується в час. При тому, що це кредит, це навіть не... Так, погодження на кредит. Демократія – це бюрократія. Так, бюрократія – це процедури. Ну, ладно, я попередній раз Андрію задавала багато питань. Все, тоді дякуємо. Дякую вам. Да, дякую. Ми всі вже затримали. Ну що, я вам скажу, що все ж таки... Так, керівники потребують уваги. Побачення. Все просто... Уваги до себе маєте на увазі. Так, так. А просто нікому не інтересно, головне був і той пішов. Міський рай. Та чого начальника війни? Ні, це ви бачите, це Богдане, це враховуючи, давайте відверто говорити. Це і заслуга і ваша, і моя в якійсь мірі, тому що ми тих людей з нами. Бернацький Валерій, він би точно прийшов, він би гарно. Я за що говорю, що нормально ти ж прийшла. Трансляція ще йде чи де? Йде. То ви мені голосуйте. Всі, ми питання вичерпали, давайте подумаємо питання стратегії розвитку. Ми також з зауваженнями приймаємо рішення, так? 8 пунктів зауважень. Прохання, щоб ті опрацьовані були враховані стратегії, де з оригіналі. Іван Михайлович, ми приймемо, до рахування. Пріоритет не знаю. Ті, що на балансі ДДП. Що ти розлучиш, що ти їм то написав, що було на комісії. Ну, ці тебе я писала зразу по ходу, чи Таня Тетяна Васильовна також, то в основному люди реагували, ми потім подаємося і не поправили. Це не тоді про стратегію розвитку Долинської територіальної громади на період до 2027 року ми прослухали і з зауваженням можемо приймати за основу, да? Так. Все, хто за? Прийняли одного нас. Все, всім дякую за увагу. Дякую вам. Добре. Багато і почули і для себе, бо все-таки бюджетна сфера і так далі, багато. Кожний справ. Вони між собою, кожен слухав.